Леся Найденко, я, ти і клуб твоїх колишніх. Глава перша. Геніальна ідея. Присвячується моїм постійним читачкам. Люблю вас, дівчата. Я блукала коридорами універу під пахвою. Два десятки заліковок в руках роздруківки для наступного семінару. А в роті залишки припаскодного сендвіча з буфету. Що мав би замінити сніданок і обід. Приємно познайомитися, я на горобець у всій своїй красі. Тут, напевно, мав би бути ще й опис моєї зовнішності, але через проблеми із самосприйняттям боюсь викликати хибні асоціації. Ви просто ще раз подивіться на обкладинку. Так, ото я там посміхаюсь. То про що ми говорили? Я збилася з думки. Вибачте, не кожного дня про себе книжки пишеш. А, згадала. Зазирнула в чергову аудиторію, сподіваючись, що хоч там зустріну необхідного викладача. Але ні, теж порожньо. Ну от скажіть, який дятел клюнув мене у голову, коли на першому курсі обирали старосту. На хвилі ентузіазму після школи я, мала і дурна, вирішила показати свої лідерські якості виділитися чи та й випендритися перед одногрупниками та заявити про себе, виборовши таку почесну посаду. Ох, не так сталося, як гадалося. Староста це не престиж, а цілковита морока. Ти перетворюєшся на хранителя ключів від аудиторій, особистого прислужника викладачів, а подеколи й посередника між преподами та прогульниками, коли останні хочуть тихенько все порішати, та найгірше, що я маю тягти це ярмо до закінчення вишу. Інші ж також збагнули, наскільки невдячним є звання старости. А відтак не піддаються ні на які вмовлення, аби замінити мене. Ну, все пожалілося, аж на душі полегшало. Зрештою, не так вже й довго страждати. Ось почався четвертий курс, а потім ще півроку магістратури і кінець рабству. Джанго вільний. Помітила свою одногрупницю. Вікторія сиділа на підвіконні й, дивлячись у фронтальну камеру телефона, фарбувала губи. Привіт. вигукнула я, привертаючи до себе увагу. Дівчина під різними кутами перевірила, наскільки рівно нанесла помаду, і лише потім відповіла Привіт. зітхнула, змахнувши довгими пухнастими віями. Чого тобі, горобець? Ти Антона Павловича не бачила? Це ще хто? Я закотила очі, І ось такі кадри під час сесії вимагають, щоб я домовилась про адекватну оцінку. Наш куратор взагалі то, наче я маю всіх поіменно знати. Такий худий, і високий. Ні, не бачила. Ясно, не буду відволікати тебе. Дякую. До наступної пари залишалося кілька хвилин. Я б встигла перевірити ще кілька кабінетів, але раптом заклякла не в змозі поворухнутися. Знаєте ці моменти у фільмах, коли в сповільненому режимі зйомки повз героїню проходить місцевий красунчик. Ну, типу світ навкруги замирає, звуки стихають, а він такий купаючись у сонячному промінні. Ковзає по ній поглядом та йде повз. Ну, ось зі мною щоразу відбувалось майже те ж саме. Максим Биков, моя тотальна залежність. Він здавався ідеальним від кінчиків волосся до шнурків на кросівках, Боженька постарався на славу, коли його створював. Зовнішність, статура, магнетизм все налаштоване таким чином, щоб розбивати дівчачі серця. Я не могла змусити себе відвести очі, насолоджувалося моментом. Та тисячами мурашок на своїй шкірі, щоб якусь романтичну музичку на фоні поставити. Проте замість неї почула лише глузливий сміх віки. Підберещели погоробець. вигукнула прямо мені у вухо. Я повернулася в реальність і відразу зарилася носом у свої конспекти. Макса затулив натовп, а магія розвіялася. Тобі здалося, пробобоніла. Я дивилася не на нього. Та годі. За час нашого роману з Максом я звикла до фанаток типу тебе. Фанаток? Ну ні, я просто, просто трішки закохана. Десь рік чи два. А в ці короткі проміжки часу, коли Максим Беков не має дівчини, зі мною трапляються, так би мовити, загострення діагнозу. Чому ви розійшлися? раптом випалила я. У віки округлилися очі. Такої нахабності вона явно не очікувала. Не твоя справа. хмикнула. Потім схилила голову набік та з ноткою співчуття у голосі додала. Але можу дати тобі пораду по старій дружбі. Яку? гай часу, Ти на твого поля ягода. «О, ну звісно. А чого я ще могла очікувати? Яка дружба, така й порада. Ти мене не здивувала. Кажу, як є, все ж таки я його добре знаю. Півроку зустрічалися». Макс підбирає дівчат, якими зможе похизуватися перед друзями, таких, щоб викликали заздрість, а ти викликаєш лише жалість. Неправда, здійняла підборіддя і розправила плечі. Заліковки відразу посипалися на підлогу, а поки я намагалась їх спіймати, розвіяла коридором арку ще з доповіддю. Так не найкращий спосіб продемонструвати впевненість. Віка повільно, підкреслюючи, що робить мені послугу, присіла навпочебки поряд. Сексуальність і грація в одному флаконі, кивнула вона, я б на твоєму місці пошукала собі пару десь серед біологів чи хіміків. Там такі ботани зібралися, що впісяються від щастя, якщо з ними дівчина заговорить. Спробуй, горобчику, може, на тебе вже чекає суджений? Як круто підвищувати свою самооцінку шляхом глузування над іншими, прошепіла я. О, та ти навіть говориш їхніми фразами. Сцепивши зуби від образи, я забрала з рук віки за лікові книжки. Нехай тепер не розраховую на прикриття перед викладачами. Всі її проголи відразу записуватиму у журнал ручкою. Піднялася, підтягнула штани і подивилась на годинник. Шкода, та я змушена завершити цю захопливу бесіду, кинула віці. Справ по горло. Ти що, образилася? здивувалася та. Ні, мені дуже подобається слухати про те, який я відстій. Я такого не казала. Ти на відстій, Віка замовкла, намагаючись вигадати спосіб загладити провину. «А Ти на любителя? а Макс цінує загальноприйняті канони краси. Масмаркет. Гей, полегше з виразами. вигукнула, але посміхнулась. Я лише ділюся досвідом. І тут в мою геніальну лівоньку стрельнула не менш геніальна ідея. Дійсно, ніхто не знає про хлопця більше, ніж його колишня. Віка мені не ворог, вона джерело інформації. Може, варто скористатися цим джерелом? Зрештою, час не стоїть на місці, я три роки спостерігаю за биковим, не навагаючись на рішучі дії. А він вже на останньому курсі, ще трохи, і наші шляхи розійдуться остаточно. Я підійшла ближче до Віки, червоніючи, прошепотіла. А він тебе точно більше не цікавить. Абсолютно, маю пропозицію, зробила глибокий вдих, озирнулася по сторонах і таки видала Допоможи мені. Віка затріпотіла віями. Що? Допоможи мені привернути його увагу. Поділися інформацією. Нащо воно мені здалося? Хороше питання, я замислилася. Віка перевершувала мене за всіма аспектами, окрім одного розуму. Досі залишається загадкою, як вона вступила на лінгвістичний факультет, маючи в запасі лише десяток англійських слів, і не факт, що за три роки він хоч трохи виріс. Напевно, якби на контракт, то Віка вже б давно вилетіла, допоможу з навчанням. Який предмет дається тобі найважче? Красуня байдуже знизала плечима. Якось досі без тебе справлялася. Але цього року треба писати дипломну. Постривай. Ти настільки хочеш отримати Макса, що готова написати за мене дипломну? Ех, треба було б натякати на якийсь проєкт чи доповідь. Навіщо я взагалі про ту дипломну згадала? Наче без неї мало клопоту маю. Тут свою не встигаю писати, а доведеться ще й з чужою розбиратись. Ціна дійсно висока, але моєї мрії варта однозначно. Так, не можу в це повірити. Яно, ти хвора? Братимеш на себе такий Геморой заради. заради іншого геморою, довкола сотні хлопців. Так і бути, я познайомлю тебе з кимось із своїх знайомих. Але навіщо тобі саме биков? Бо інші мене не цікавлять. Студенти почали розходитися по аудіторіях. У нас з вікою починався важливий семінар, і за інших обставин я б вже летіла попереду одногрупників, аби зайняти зручне для списування місце. Проте доводилося боротися з собою та чекати відповіді. Дипломна. повторила Віка, смакуючи це слово. Реально напишеш? Реально, і промову для захисту підготуєш. Звісно, ну дивись мені, на її обличчі заграла хитра посмішка. Якщо не дотримаєшся обіцянки, я все розповім Максу. Дотримаюсь, але й ти свою частину обов'язків маєш виконати на совість. Це буде важко, але все ж цікавіше, ніж писати про якийсь там аналіз англомовної реклами. Гаразд, я згодна. Правда? Я ледь не підстрибнула від радості, коли почнемо. Спершу мені треба вигадати план дій. Віка подивилась на татки у мобільному. Хм, під'їжджай до мене в суботу, адресу скину пізніше. Добре, тоді побачимось, Віка поплескала мене по плечу. А тепер я маю йти. Але у нас семінар, здивувалася я. Це в тебе семінар. А в мене побачення з баскетболістом, підморгнула. Якщо спитають, я в лікарні чи. Ну, ти в курсі, що вигадати. Бувай. Віка зникла, а я ще кілька хвилин не могла зрушити з місця. Тішилася власній винахідливості. Ну, хіба не молодець. Глава друга Віка Ден та список мазахізму. У гуртожитку я жила, мов цариця. Моя сусідка по кімнаті переїхала до свого хлопця. Однак продовжувала сплачувати за оренду, аби не позбавляти себе столичної прописки. Мало хто міг похизуватись таким комфортом, який був у мене. Ліжка я сунула докупи, щоб спати зірочкою, могла гримати посудом до самого ранку, читати з увімкненим світлом до пізнього вечора, і дивитися серіали без навушників. Чим не лакшері. Крутіше влаштувалися тільки ті, хто мав змогу винаймати квартиру. Отвіка, наприклад, належала до подібних вершків суспільства. Суботнього ранку я стояла біля дверей її квартири та переминалася з ноги на ногу, не наважаючись натиснути на дзвонок. Ми були з різних полюсів вона постійна відвідувачка нічних клубів, а я бібліотек. Вона має канал на Ютубі, де розповідає про новинки косметики, а я користуюсь лише гігієнічною помадою та й то, коли губи потріскаються. Вона підбирає хлопців під свій наряд, а я впевнено рухаюсь до статусу старої діви. Але вона колишня Макса, а я його майбутнє, тому геть сумніви. Зібрала волю у кулак і таки подзвонила. Віка з'явилась на порозі в піжамі Кігурумі, я мимоволі замислилася, які такі чари допомагають деяким дівчатам виглядати приголомшливо навіть у подібному одязі. Трохи сонна, без макіяжу та з пучком на голові, вона все одно була привабливішою, ніж я при параді. «Заходь!» – кивнула, пропускаючи мене в своє житло. Перше, на що я звернула увагу, чоловіче взуття в коридорі. Ти живеш не сама? запитала, знімаючи кросівки. На жаль, ні. скривилася Віка. З братом, але він зараз на роботі. Ясно. Почувайся як удома, але не забувай, що в гостях. А, і головне, у його кімнату не лізь, показала на двері ліворуч. Там зона відчуження. Та я й не збиралася. Про всяк випадок попереджую що це в тебе? О, це, показала пакунок з пекарні, я принесла печиво до чаю. Ми з тобою не чаї розпивати зібралися, аби бесідувати суто по справі. відрубала Віка. Якщо тобі потрібна подружка, то це точно не до мене. Як мило, я ледве поборола бажання знову взутися і звалити додому. Мені потрібен тільки хлопець, тоді за справу. Віка провела мене в свою спальню, залізла з ногами на ліжко і показала перед собою великий блокнот. Я влаштувалася в кріслі поряд. Уявлення не мала, чим ми збиралися займатися, але нарешті змогла позбутися набридливого хвилювання. На його місце прийшла цікавість. Спершу визначимо, що ти взагалі знаєш про Макса, відкрила сторінку з довгим списком. А вона підготувалася. Практично все, тут я була нормально підкована. Контент аналіз його сторінки в інстаграмі показав раптом Віка схрестила руки над головою. Стоп. вигукнула вона. Вимикай це. Що? Свою ботанську сутність. Не треба розмовляти як на екзамені. Занадто розумні дівчата відлякують чоловіків. Я думала, що їм, навпаки, не думай. Знаю, тобі це важко, але постарайся. Віка тиснула мені в руки блокнот. Я тут виписала основні факти, що можуть стати тобі у пригоді. Почитай, а якщо щось буде незрозуміло, питай. Я схилилася над списком. Гаразд, любить собак, не їсть молочко, Вважає гарну дубку важливішою за цицьки. Ненавидить російський рок, та коли дівчата курять кальян, не вживає міцний алкоголь, обожнює своїх дурних дружків, планує залишитися в Києві, підробляє фарбуванням авто, любить дівчат з татуюваннями, підписаний на всіх фітоняшок міста, його бісять вегани, щодня здійснює ранкову пробіжку, чому останні підкреслене? Тому що горобець це твій шанс. Ранковий спорт для нього святе. А бігає він у парку за вашим студмістечком. Якщо ти досі не вигадала нормального приводу завести розмову, то ми створимо штучно, комекаєш? Та не дуже станеш спортсменкою. Я позичу класні шорти, що втягнуть твої боки, а ти рівно о сьомій ранку підеш у парк. Далі по стандарту бігатимеш, випадково наштовхнешся на нього, вибачишся. Ну, там слово за слово розкажеш, що обожнюєш починати день з хорошої пробіжки. Це буде ваша початкова точка. Справиш круте враження, вважай, половина справи у тебе в кишені. Я ж ненавиджу фізру. в очах віки блимнув злий вогник Тепер полюбиш, зіграєш контрастом після моїх відмов, поціти на свіжому повітрі. Вставати у пів на сьому для мене не проблема. Я й так часто це роблю, щоб встигнути повторити матеріал перед першою парою. А ось бігати. Гаразд, здалася я, домовилась. Тільки спершу тюнінг. Будемо відвертими. Ти виглядаєш так, наче з села приїхала. Я дійсно з села приїхала, розсміялась, як і ти, між іншим. Але по мені цього не видно, а в тебе реальні проблеми. Для початку я записала тебе на манікюр, стрижку. Нарощування вій та укладку брів, укладку брів? Я думала, що лусну від сміху. Серйозно? Так. Може, мені ще й в носі волосся укласти? Там просто видалити, підхопила Віка, як і на ногах. Ну що ти так дивишся? Думала буде легко? Ні. Жарти скінчилися. Хотілося б посперечатись, але ж я сама бачила колишніх макса. Всі красуні, доведеться тягнутись до їхнього рівня. Я все зроблю. Вважай це домашнім завданням на сьогодні. Ти ж їх завжди виконуєш. Ті, що дають в універі, простіші. Та годі, горобчику, хоч дівчиною себе відчуєш, потім ще й гардероб тобі змінимо. Скільки тебе пам'ятаю, постійно ховаєшся під цими худі й балахонами. Впевнена, якщо добряче пошукати, то в тебе нормальна фігура знайдеться, а коли пощастить, то й груди. Хто сказав груди? Почулося з коридору. Від неочікуваності я здригнулася. А, Денис припхався», – закотила очі Віка. Ден, йди, привітайся з горобцем. За у дверях показався хлопець невисокий на кривуватих ногах, проте з досить приємною посмішкою та шаленою зачіскою, що стерчала в різні боки. З вікою їх поєднували хіба що ямочки на щоках, а так я б ніколи не назвала їх братом і сестрою. Це та я, на що на бикова полює? спитав він, оглянувши мене з голови до ніг. Відчайдушно. Ти вже встигла розповісти про мене, обурилася я. Віка проігнорувала моє зауваження і звернулася до брата. Як гадаєш, в неї є шанси? Не знаю. Боюсь, ти в Макса взагалі будь яке бажання зустрічатись з дівчатами відбила. Денис нахилився до мене та, прикриваючи рот долонею, прошепотів. Моя сестричка, ще та кровопивця, гей, я все чую. Віка запустила в нього подушкою. Не вмієш поводитися, звалюй з моєї спальні. Денис підняв руки догори, мовчу, мовчу, тільки не виганяйте. Мені цікаво послухати вашу стратегію. Не кожного дня така єресь відбувається. А чому, власне, єресь? втрутилася я. Ти ще й питаєш? Одна продає свого колишнього за дипломну роботу. Інша підходить до стосунків як до, ну, не знаю, наукового проекту. Невже ви дійсно думаєте, що чоловіки такі примітивні? Віка впевнено кивнула. Примітивні, помиляєшся, зашепів Денис. У вас нічого не вийде. О, як я люблю, коли хтось не вірить в мої сили. Це так стимулює довести протилежне. Вийде, озвалася, піднімаючись на ноги. Сам побачиш. Денис зробив крок вперед. Парі процідив, простягаючи руку. Стоп, стоп, стоп. Ви вже, мабуть, подумали ну блін, чергова книжка про спірне кохання, скільки можна? Видихайте, дівчата. Тут це ніякої ролі не зіграє. Просто додатковий стимул для мене. Чесно, чесно, тільки пообіцяй, що не заважатимеш. Обіцяю. На що закладаємось? Не знаю, потім визначимо. Окей. Я потиснула руку Денису. Віка вмить опинилась поряд з нами. А мені можна приєднатись, підхопила вона. Я в команді Яни, але теж ставлю на те, що вона безнадійна. Не забувай, що від успішності моєї справи залежить твоя оцінка за дипломно, нагадала я. А тепер я поїду в салон і зроблю увесь той список мазахізму, що ти написала. Навіть укладку брів. Денис зайшовся сміхом. Ну ну, нехай веселиться. Скоро, дуже скоро він відчує смак поразки. Глава 3. Біжи, горобець. Біжи. Як і обіцяла я, добросовісно виконала все, що сказала Віка. Прощавай левова доля стипендій Найдорожчою обійшлася екзекуція над волоссям як фінансово, так і морально. Його підстригли та пофарбували у благородний медовий, і хоч візуально ці зміни мені подобалися, та все моє єство противилося приймати нову яну, відторгало, як вірус. Я розраховувала, що разом із лоском до мене прийде й впевненість у собі, але цього чомусь не сталось. Складалось враження, що я лізу на чужу територію, маскуюся і прикидаюсь тим, ким не є насправді. Та, власне, так і було. Ану, повернись задом. Віка спушила мені локони на потилиці. От інша справа. Над тобою непогано попрацювали. Я сіла за сусідню парту, щоб мати змогу поговорити, поки лектор готується до заняття. Бісять нарощені вії, пожалілася, наче два вінки на очі почепила. Звикнеш. до речі, Віка крадькома, немов передавали мені контрабанду. Тицнула в руки пакет. Тут спортивний костюм. Я його жодного разу не одягала. Нарешті стане у пригоді в мене є. Такого точно немає, посміхнулася. Потім повернеш. А і що до завтрашнього дня я з тобою не піду, сама розумієш, але без підтримки не залишу. Тебе зустріне ден. Навіщо? Йому цікаво на це подивитися. Настільки що готовий з самого рання їхати в містечко? Та ні, він працює в кафе неподалік. О шостій якраз закінчується його зміна. Я не вправі забороняти йому, тим паче він теж у грі. Ден у грі чудово. Мене і так заздалегідь коробило від хвилювання, а тучий глядач підвернувся. Весь день ходила сама не своя. Лекції пройшли повз мене, присягаюся, не пам'ятаю жодного слова преподів. В голові була лише майбутня пробіжка. Вночі я майже не спала, довбані не дозволяли лягти так, як мені хотілося, а коли нарешті починала дрімати, снилися усілякі дурниці. В результаті, як пролунав будильник, я почувалася розбитою, злою та пом'ятою. Однак вибору не залишалося треба було рухатись. Мак сам до мене не прийде, на жаль. Я привела себе до ладу, надягнула костюм. Хоча, знаєте, ці речі костюмом назвати важко екстремально короткі шорти й топ блакитного кольору. Виглядало непогано, але рівень мого дискомфорту буквально зашкалював, подивилася на себе у дзеркало і на насилу подавила бажання загорнутися в халат. Ну, звикла я ходити в такому аеродинамічному одязі. За десять хвилин до сьомої чітко по таймінгу вийшла на вулицю. Попри всі надії, день таки припхався подивитися виставу. Хлопець відпив кави з величезного стаканчика і помахав мені рукою, привертаючи увагу. Доброго ранку, посміхаючись на всі зуби, промовив він. Виявилося, що я недооцінила вранішню прохолоду, і тепер почувалася ще гірше, обійняла себе, закриваючи голений живіт. І тобі, кивнула, може, таки підеш додому? Я й без твоєї підтримки впораюсь. «Хм, ні. Де надягнув сонцезахисні окуляри для конспірації? Ходімо, Яно, цокаючи зубами від холоду, я попленталася в парк. Дуже скоро показався стадіон, і мені в миті зробилося жарко. Тепер я тремтіла від хвилювання. Невже це таки трапиться? От хоч стріляй, не розумію, навіщо цей цирк? Чому ти не можеш просто так підійти до нього та й поговорити? Не заспокоювався мій супутник. І що я йому скажу? Привіт, Макс, ти мене не знаєш, але я закохана в тебе з першого курсу. Будемо зустрічатись? З першого курсу? Ого? Чому ж ти так довго чекала? Бо в нього постійно був конвеєр дівчат. А ти так хочеш приєднатись до того конвеєру? Ні, у нас все буде інакше. Я не така, як його колишні». Це вже точно, зробив ковток кави. Віка б ніколи не добивалася хлопця. Неважливо, хто кого добивається, ми живемо у розквіт фемінізму та рівноправ'я. Тоді не забудь копити йому квіти перед побаченням, химикнув він. Феміністка. Якось вже без тебе розберуся. Головне, щоб те побачення відбулося. Денис лише похитав головою. Як же мене дратував його скептицизм? Далі я не піду. Промовив, вмощуючись на лавочці навпроти стадіону. Залишуся тут. А он, до речі, твій спортсмен, біжи до нього. Я озирнулася. Макс розминав м'язи, демонструючи своє ідеальне тіло нечисленним відвідувачем стадіону. Матінко рідна, якби я знала, що під моїм гуртожитком щодня відбувається таке дійство, то виробила б собі звичку зустрічати ранок у парку. Що за рельєфи? І я не про ландшафт. Горобець, шикнув Ден, ти витріщатися прийшла. Давай до справи. Так, так, повільно, вдаючи, що також роблю розминку, рушила назустріч. Все буде добре, повторювала собі. Ти сотню разів це репетирувала маєш ціль, маєш план, ще й виглядаєш, як цукерочка. Нічого не стане на заваді. Тим часом Макс одягнув навушники і побіг вперед. Я встала на лінії старту, стиснула руки у кулаки, набрала повітря легені. Вперед. Перша ціль наздогнати його. Це було неважко, бо, намагаючись подолати хвилювання, я розігналася до швидкості літака. Адреналін зашкалював, а серце билося десь у піднебінні. В мені вирувала внутрішня боротьба. Одночасно хотілося здатися та довести собі, що зможу подолати свої внутрішні бар'єри. Обрала друге, спрямувала траєкторію руху таким чином, щоб зачепити Макса плечем. Шляху назад не було. До зіткнення залишилося три, два, одна секунда. Катастрофа! Я б не була собою, якби все пройшло за планом. Напевно, не розрахувала сили, тому не просто врізалася в Макса, а в прямому сенсі збила його з ніг. Бідолашний впав прямо на асфальтну доріжку. Якого дідька? Вигукнув він, дивлячись на свої счесані до крові долоні. І тут я зрозуміла, що вся підготовка полетіла коту під хвіст. Мені не вистачило сміливості почати розмову чи бодай вибачитися. У повній паніці я уткнула найгірший із можливих варіантів, розвернулася і блискавично рванула в протилежному напрямку. Ось так наше ідеальне, ледь не кіношне знайомство перетворилося на дрібне хуліганство. Молодець горобець. Я навіть не знала, що здатна бігати настільки швидко. Молячи, щоб Макс не встиг запам'ятати моє обличчя, вилетіла зі стадіону і гайнула до лавки, де чекав Ден. Негідник реготав, зіхнувшись у три погибелі. Чого дивишся? Тікаймо звідси, накричала на нього. Бігом. До все. Мені конче хотілося сховатись у своїй кімнаті, зняти той дурний костюм, та добряче поплакати. Глава четверта Треба більше колишніх. Штовхнула і втекла. Ти ще у третьому класі? голосила Віка в слухавку. Спершу я думала, що Ден жартує, але потім він показав відео. Він ще й відео знімав, обурилась я. Ну, а як би я ще подивилась? Та й тобі було б на згадку. Хоча наразі воно може нагадати хіба що про твій епічний провал. Горобець. Чим ти думала? Я то взагалі не думала, зізналась. Розумієш, він розсердився, а я злякалась. Такий шанс провтикала. Тепер новий план вигадувати. Я штовхнула двері маленької аудиторії в кінці коридору, Переконала, що вона порожня і впала за парту. На вихідних у гуртожитку вчитися було неможливо сусіди так гучно святкували якийсь день народження, що складалося враження. Наче я сиділа за одним столом з ними. М'як у такій атмосфері вивчити політологію. Розклала книжки та зошити, хоч би й найголовніші тези виписати. Вигадаємо, відповіла Віці, притискаючи мобільний плечем. Головне, що він мого обличчя не бачив. Впевнена? Не впевнена, але дуже на це сподіваюся. Ти сьогодні будеш чи досі хворієш? Ще трохи похворію. Двері скрипнули. Ну ось і тут мені спокійно повчитися не дадуть. Я ж перевірила розклад, ніхто на цю аудиторію не претендував. О oh гад! ніхто, крім Макса. Тут що, пара буде? запитав він. Mm, ні. роті моментально пересохло, а долоні, навпаки, спітніли. На тому кінці проводу все ще висіла віка. Яно, ти тут? А як тобі ідея? Я поспіхом перервала зв'язок. Не вистачало, щоб це почув биков. Телефон вислизнув з рук і ледь не впав на підлогу. На щастя, я його впіймала. Макс зайшов у кімнату, зачинив за собою двері. Повітря відразу стало спекотнішим на кілька градусів. То я тут посплю трохи, промовив, проходячи повз мене. Якщо не заважатиму». Одне добре, він точно не впізнав мене. Тепер я мала другий шанс справити хороше враження. Що, власне, і спробували зробити. О, заважатимеш? Ні, хіба ти можеш заважати, якщо спатимеш? І якщо не спатимеш, затараторила ледь не видихаючись від піднесення. А я нічого, що я тут повчуся. Читальна зала чомусь зачинена, та роби, що хочеш, знизав плечима Макс. Хлопець вмостився у дальньому кутку кімнати, підклав під голову наплічник, ліг на парту і заплющив очі. Я, червона, мов тюльпан, схилилася над конспектами. Ага, прямо так і взялася гризти граніт науки. Літери зливалися, маркер проїв дірку в зошиті, а шия сама поверталася у бік бикова. Просто магія якась. Що не так? спитав він, коли раптом спіймав мій погляд. Я підстрибнула на стільці. Ні, ти прекрасний, тобто. Та що ж це таке? Зв'язок між мозком та язиком був безнадійно втрачений. Все прекрасно, чудово. Макс ледь помітно посміхнувся і повернувся на інший бік. Мені стало трохи легше. Принаймні, знову могла мислити. Взяла мобільний та бігом написала повідомлення віці Він тут спить на задній парті. Що робити? Віка прислала здивований смайлик, а згодом і відповідь Хапай, поки сонний, або й сама лягай, тоді зможеш говорити, що ви спали разом. Як смішно. Користі від тої віки було як з козла молока. Я знову подивилася в бік Макса він знаходився так близько, говорив зі мною. О, не вірила своєму щастю. Але обмін кількома фразами замало я хотіла більшого, значно більшого, а для результату треба працювати, як мінімум, зібрати хорошу групу підтримки. Треба ще колишніх. Знаю, знаю, звучить досить дико і навіть абсурдно. Та якщо замислитись, то це може спрацювати. Кожна з дівчат Макса вивчала різні грані його особистості. Якщо я зберу достатню базу інформації і проаналізую їхні помилки, то зможу вивести ідеальну формулу захоплення його уваги. У коханні як на війні, а виграє той, в кого буде більше союзників. Я розширятиму штаб. Що ти знаєш про інших його колишніх? Горобець зупинись. Чому? Бо це вже ні в які рамки не лізе. Все буде добре. Ти безнадійна. Тому мені потрібна допомога. Не вірю, що роблю це. Добре скину тобі посилання на сторінки двох попередніх. Тільки пам'ятай, я попереджала, що це погана ідея. Дякую. Одному тільки богові відомо, як мені не хотілося залишати ту аудиторію. Моє щастя було так близько, на відстані кількох метрів. Я б годинами дивилася на його сон, якби ж не політологія, прогуляла б, чесне слово. Однак у мене був журнал групи, та й з викладачем вже встигла привітатися. Довелось повертатись в сурову реальність. Нічого, коханий. Ми скоро знову зустрінемось, подумки промовила Добикова. І тоді я буду готова. Тихесенько, як мишка, зібрала свої речі і, кинувши на Макса прощальний погляд, пішла. Всі його колишні дурепи. Невже не розуміли, якого хлопця втрачають. Я була готова весь свій життєвий уклад перекроїти заради нього, а вони не цінували те, що вже мали. Хоча, якби цінували, я б не отримала шансу посісти їхнє місце, тому це навіть до кращого. І так, набір в армію Ян Горобець почався щоб переконати дівчата необхідності співпраці, але якщо вже з вікою вийшло, то й інших якось вмовлю повинна вмовити. Глава 5. МАЛЕНЬКА перемога Роздивлятися фото колишніх Макса було геть неприємною справою. Я мимоволі порівнювала їх із собою. А від цього моя самооцінка опускала все нижче, нижче І тепер теліпалася десь трохи нижче Плінтуса. Шляхом логічного виключення я обрала двох дівчат перша психолог, що закінчила універ минулого року. А друга студентка третього курсу, за спеціальністю журналістика, написала кожній по листу щастя і стала чекати на відповіді. В результаті обидві кинули мене у бан. Гарний початок нічого не скажеш. Це знак, що тобі треба зупинитися, наполягала Віка. Ні, це знак, що треба поговорити з ними наживо. Власне, цим я й займусь після другої пари. Ти диви, яка ділова. Краще б направила цю завзятість на знайомство з Биковим, покликала б його в кіно чи на каву? Ні, я маю зробити так, щоб він сам захотів запросити мене. Викликати це бажання. От ти наче розумна дівчина. На червоний диплом ідеш, я розправила плечі. Так і є. То якого біса ти настільки не пристосована до життя? Мабуть, через те й не пристосована. Все моє дитинство це книжки й репетитори. У мене просто не залишалося часу на вивчення соціума. Дискотеки, шкільні вечори, прогулянки з друзями, а тим паче романтичні стосунки з протилежною статтю пройшли повз. Вже під 20 я зрозуміла, що з цим треба щось робити. Диплом не зігріє, і на ніч не поцілує. Віка категорично відмовилася супроводжувати мене в переговорах з Емою. Майбутньою журналісткою, яка зустрічалась з Максом минулого року, довелося йти на таку важливу справу самій. Прокручуючи в голові нашу майбутню бесіду, я, впевно, рушила на інше крило університету. Знаючи спеціальність, а відтак і групу Еми, я без проблем відшукала аудиторію, де мала б бути її лекція. Зайшла всередину і трохи розгубилася. Там сиділо три десятки студентів. У такому натовпі було досить важко відшукати потрібну людину, особливо, якщо ти бачив її лише на фото з купою фільтрів. Вибачте, підійшла до молоді за першим рядом. Не підскажете, хто тут Ема Ротар? Он вона, байдуже відповіли ті, махнувши у бік дівчини з довгим русявим волоссям. Ема гортала журнал National Geographic і була настільки зосереджена на ньому, що й не помітила, як я сіла напроти. Привіт. Промовила до неї, визираючи з під глянцевої сторінки. Ема відірвала погляд від статті. О, ні. заскиглила вона. Я тебе впізнала. Яна? Так, приємно познайомитися. Намагалася, щоб мій голос звучав якомога приязніше. Я писала тобі, але повідомлення, напевно, випадково потрапило в спам. Не випадково. Ема перехилилася через парту і заговорила пошепки. Ти сама розумієш? Про яку дурість просиш. Розумію. Тоді зрозумій мене і відчепись. Може, ти хоча б подумаєш, а якщо пообіцяю подумати, то ти даси мені спокій? Так. Окей, я подумаю над твоєю пропозицією. Демонструючи, що розмова закінчена, Ема знову схилилась над журналом. Я її розуміла Віка, хоч мала з того зиск, маємо що. Писати наукові роботи з журналістики я не вміла. А запропонувати щось інше теж не могла, принаймні спробувала, і те добре. В запасі лишалася Надя. Знайти її було дещо складніше, бо універ вона закінчила, а з гуртожитку з'їхала. Довелося розпитувати її колишніх сусідок по кімнаті. На щастя, дівчата виявилися досить говіркими, Їй видали все, що про неї знали. Надя поселилася на дарниці, вона, типу, приватний психолог. Консультую людей онлайн, навіть свій сайт має, почала перша. Але насправді то для замилення очей батькам, підхопила друга. На своїй практиці вона практично нічого не зробляє, тому по вечорах робить жінкам нігтики. Чудово. Я взяла в дівчат номер Наді майстрині нігтьового сервісу і записалася до неї на манікюр. І хоча мої нігті, як ніколи раніше, були в повному порядку. Проте так я точно знала, що наша зустріч відбудеться. Рівно у визначений час зайшла у скромне помешкання надії. Квартирка, а точніше, її половина, була досить тісною, а за інтер'єром скидалася на музейну експозицію побуту часів СРСР червоні килими на стінах, старезний диван, темний сервант на всю стіну та пожовклі фотошпалери з водоспадом. Єдине, що нагадувало про 21 століття. Стіл з лампою та приладдя для манікюру. Влаштовуватись зручніше. посміхнулася Надя. Зовні вона дуже нагадувала Матильду з фільму Леон Кіллер». Мініатюрна з коротким темним каре і виразними очима. Вимкнути музику чи телевізор. Ні, дякую. Власне, я не за манікюром. А за чим? напружилася. Я нічого купувати не буду. Ні Оріфлейм, ні Ейвон, ні Грінвей. Ти неправильно зрозуміла. Почала виправдовуватися я. Релігійні брошури мене теж не цікавлять. Хіба я схожа на місіонерку? Надя уважно придивилася до мене. Обличчя знайоме, сіла за стіл й направила промінь лампи прямо мені в обличчя. Ти ж таяна, точно, а ти цілеспрямована? Так. відповіла мружучись. Мені дуже потрібна твоя допомога, тому я тут. Хм. Чесно кажучи, твоя пропозиція досить нестандартна, я б навіть сказала божевільна. Ми з Максом не чужі люди, Плести інтриги за його спиною мені зовсім не дозволяє, надя підвела погляд. А от фінансове становище ще й як дозволяє. Скільки ти готова заплатити за мою допомогу? Заплатити? Грошима тобто, можна біткоїнами, не відмовлюсь. Дівчина сумно посміхнулась. Вважай це комплексом розширених консультацій кваліфікованого психолога. Гроші так просто і водночас важко. Я ж студентка. Звідки в мене гроші? А скільки коштують такі консультації? Надя замислилася. Десять тисяч. Пф, я не змогла стримати обурення. Три, мій максимум. До побачення, Яно, надя впевнено вказала на двері. Ні, ні, постривай чотири, сім. Ні тобі, ні мені п'ять, але тільки за успішного результату. А що ти вважаєш успішним результатом? Поцілунок, пропозицію зустрічатися, секс побачення, після якого він покличе мене на наступне. Ну, добре. зітхнула Надя, з тебе п'ять тисяч, але дві авансом домовилася. Ще одна маленька перемога, де знайти гроші я збиралася подумати потім. Зрештою, кредитні картки ще ніхто не скасовував, а там, може, підробіток знайду, якось викручусь. Настрій був чудовий, скрутне становище Наді зіграло мені на руку. Знаю, не можна радіти чужим невдачам, але нічого з собою не могла вдіяти. Моя впевненість зростала разом із командою колишніх. Вже на підході до гуртожитку задзвонив мобільний. Алло, це Ема, діловито промовили у слухавку. Я зустрічна пропозиція, я завмерла. Яка? Я планую взяти участь в конкурсі творчих репортажів, це потрібно для хорошого резюме. Зі статтями в мене того, не вмію писати гарні тексти, але якщо треба, від тебе нічого не треба. Просто дай дозвіл розповісти про все, що ми робитимемо. Незалежно від результату, з цього можна зробити цікавий матеріал. Ковток свіжого повітря серед нудотних досліджень. Ну ні, а якщо Макс дізнається, яке йому діло до журналістики? Він таким не цікавиться, запевнила. Тим паче я змінюю імена. Якщо ти гарантуєш анонімність, даю слово, тоді я згодна. Глава шоста Райська випічка. Та пекельні випробування. Минуло три дні. Я почала роботу над дипломною для Віки, так сяк надолужила пробіли у своєму навчанні і провела переговори з дівчатами, вмовивши їх зібратись під одним дахом. Краще б ми відеоконференцію організували. хникала Надя, проходячи в квартиру Віки і Дениса. Компанія краще не підібрати. Тобі тут теж не раді. гарчала у відповідь Віка. Між цими двома відчувалась особлива неприязнь будеш кривитися, вилитеш звідси, як куля. Треба було зустрічатися на нейтральній території, прошепотіла Емма. вона трималася більш-менш стримано. Де у випадку бійки знайдуться свідки та охорона. Бійки не буде, сама не вірячи в свої слова, запевнила я ми ж всі дорослі, адекватні люди. Були б адекватними, не погодилися б на цей цирк. З сусідньої кімнати визирнув Денис. Ого, скільки гарних дівчат на один квадратний метр. Хоч ти не біси, шикнула на нього сестра. А я про тебе й не говорив. Нарешті ми зібралися в одній кімнаті. Я припустилася великої помилки, не врахувавши, що між колишніми могли залишитися застарілі образи. Злість так і вітала у повітрі. Ема трималась осторонь, а ось Віка і надя. Не поладнали з першого погляду, і хоча кожна з них запевняла, що Макс то лише сторінка з минулого, щось таки не дозволяло їм відпустити це минуле у вільне плавання. Може, гордість, я не знаю. Так, промовила, коли всі розсілися по місцях, почнімо перше засідання клубу колишніх, здійнявся гвалт протесту. Що за дурнувата назва. Ніякий ми не клуб. «Горобець, ти довго думала, перш ніж таке видати. «Гаразд», – здалася, нехай не клуб, та все одно я рада бачити вас разом і дуже вдячна, що відгукнулися. Мабуть, почнемо з найголовнішого. Нехай кожна розкаже причину розставання з Максом. Знаю, це неприємно, проте дуже важливо для справи. Дівчата всі як одна склали руки на грудях ніхто не горів бажанням починати першою. Вирішила їм допомогти. Ема, почнемо з тебе, а далі по хронології. Ну, гаразд. Вона обмінялася холодним поглядом з іншими. У нас було все досить прозаїчно. Коли ми зустрічалися, я отримала роботу в інтернет журналі для підлітків, і стала приділяти їй більше уваги, ніж Бикову. Його дратувало це, а мене не влаштовувало, що він не підтримує моє захоплення, і чим далі, тим гіршими ставали наші стосунки. В результаті я вирішила не тримати біля себе хлопця, що заважає мені розвиватися. Якось так. Дякую, зробила записи для свого любовного конспекту. Тепер Надя. Мене все ще простіше покосилася на Віку. Ця коза втрутилася. Стала писати йому, присилати свої фотки, кликати на вечірки. Макс, як останній покидьок, повівся, ну, а я, коли дізналася, що мені підібрали заміну, порвала першою. Віка похитала головою. Він вже нічого не відчував до тебе. Якби між вами були почуття, то Макс не тікав би до іншої, я так вважаю. Типова логіка, коханки, хмикнула Надя. Слідкуй за язиком, окей? Я вирішила втрутитися, поки не розпочалася справжня сварка. А чому ж тоді у вас не склалося? запитала Увіки. «Хм, Вона присоромлено опустила погляд на килим. Як тобі сказати? Кажи, як є, підбадьорила ема. Ми нічого не приховували. Добре добре, я запала на іншого, а Макс мені набрид. Надя плеснула в долоні. Ні собі, ні людям. Ти, Яно, не подумай. Я за тими стосунками не сумую, але отця, кивнула навіко, мене дратує. Тоді будемо працювати активніше, щоб розійтися якомога швидше. Перейдемо до другого питання. Стоп, перебила мене Віка. усі ці опитування повне лайно. В тебе проблеми з самооцінкою, жіночністю і стилем, плюс повна необізнаність про чоловіків ось що треба виправляти. Так, неочікувано погодилася Надя. Якби я була хлопцем, то б ніколи не зацікавилася такою особою. Від тебе віє антисексом, підхопила Емма. От прямо в Яблочко. Компліменти так і сипалися, я навіть не думала, що маю аж стільки проблем. М'яко кажучи, було неприємно. Слухайте, Надя вперше посміхнулася, а зробімо з неї кішечку під смак бикова. Ема кивнула. Реально, який сенс зводити її з Максом, якщо вона банально не готова. Вони моментально загорілися майбутніми знущаннями наді мною, почали одна поперед одної пропонувати ідеї шопінг, фотосесія, курси зваблення, побачення всліпу, пекло пекельне. А моя допомога чи. ну, не знаю, згода не потрібна? боязко запитала я. Ні, горобець, відрубала Віка, яка теж встигла приєднатись до обговорень. Ти поки відпочинь, домашку на кухні пороби, чи що ти там ще любиш? Ми покличемо, коли буде хоч приблизний план. Я лише зітхнула. Яким чином вони збираються підіймати мою самооцінку, якщо відразу записують в аутсайдери? Взагалі то я сподівалася бути капітаном нашої команди, капітаном горобець. Принаймні, градус напруги між дівчатами знизився, і то добре. Нічого робити. Залишила їх самих та вийшла з кімнати. Мого носа відразу торкнувся приємний аромат випічки. За роки життя в гуртожитку я відвикла, що оселя може пахнути так приємно. Зазвичай у коридорах ми намагалися дихати виключно ротом. Бо ці запахи були геть далекими від прянощів. Оповита цікавістю я попленталась на кухню, а там відбувалася магія. Ден у чорному фартусі полував розтопленим шоколадом маленькі кокосові тістечка, потім прикрашав їх свіжими ягодами та злегка притрушував цукровою пудрою. Він робив це так вміло й ухайно, що я мимоволі відкрила рота. Вперше при мені хлопець готував щось настільки вишукане. Погодьтесь, це вам не картоплю посмажити?» Вигнали тебе? запитав, не відриваючись від роботи. Ти «Типу по того підійшла ближче. Що ти робиш? Експериментую. То ти кондитер? Поки я піцейоло, але на шляху до кондитера. Хочеш спробувати? Ще питаєш. Денис обережно мов працював з ювелірними витворами, поклав одне тістечко на тарілку. І поставив переді мною. Я відрізала шматочок виделкою. Під шаром кокосу виявилися горіхи та якась божественно смачна помадка. Ну як? Наче у раю побувала. Моя кондитерка, схожа на клінічну смерть, посміхнувся. Радий, що тобі сподобалось. Насправді я вже півсотні десертів вигадав. Моє велике хобі. Круто, а я не маю хобі. Не знайшла себе. Відправила до рота останній шматочок. Можна моїм хобі буде поїдання твоїх десертів, як на мене, ідеально. За дороге задоволення для тебе. Не тоді, якщо це буде призом за виграш у парі. Підступно. Кожні вихідні готуватимеш для мене щось нове, підсумувала я. А ти вже вигадав бажання? Ден знизав плечима. Ні, я й гадки не маю що з тебе взяти. Нашу бесіду прирвали дівчата. Тріця вихором увірвалась на кухню і насупилась, помітивши мене біля їжі. Гей. вигукнула Віка, штовхнувши Дениса в плече. Не годуй її солодощами. Я розумію, що ти граєш проти нас, але тримай свої вуглеводні бомби подалі. Яна не має потовстішати. Денис закотив очі. Жінки, а ви знаєте, що нам не подобається, коли ви те над кожним міліметром талії. Це реально набридає. Побачимо, якою ти заспіваєш, коли твоя Юля набере десяток кілограмів, повернулася до мене. Юля це його кохана. Ну, хай набирає, це не так важливо, стояв на своєму хлопець. Дівчата за спиною віко розсміялись. Не слухай його, горобець, жодного слова. Краще ходімо з нами, покажемо план дій. Я подякувала Денису і повернулася до колишніх. Мене аж розпирало від цікавості. Що ж вони там понавигадували? Зрештою вирішила довіритися дівчатам. Пообіцяла собі старанно робити все, що вони від мене вимагатимуть. Гірше від цього точно не буде. Глава сьома сьогодні в клубі будуть танці. Так, тільки не сперечайся з нами, попередила Надя. Хороший початок, це ж з розряду тільки не хвилюйся. І ти, головне, не бійся, відразу розслабляє. А чому я маю? Ми йдемо в клубешнік. застрибала Віка, плескаючи у долоні. Прямо сьогодні мене наче по голові вдарили. Що? Такого я точно не очікувала. Зібрала команду професіоналів, називається. Куди? Помітивши моє розчарування, Надя закотила очі, мовляв, а що я вам говорила? Емо, поясни її мовою. Попросила. Дівчина зітхнула, гаразд, спробую. Ема прокашлялася, звела брові над переніссям. Шляхом довготривалої дискусії нами було проаналізовано кілька варіантів продуктивної праці над заповненням пробілів у твоєму особистому житті, найефективнішим методом обрано випробування у польових умовах не знала, що вона володіє ботанською, прошепотіла вражена Віка. Коротше, горобець, ти занадто скута. Тобі треба зняти напругу, розслабитися, заодно й спробувати пофліртувати з хлопцями, а де ще це зробити як не в клубі. Розкішна ідея, погодилася Надя. Я так не думала. Єдиний клуб, який мені доводилося відвідувати, клуб любителів Орігамі. В мене навіть значок з написом Почесний член кло залишився. Та навряд чи дівчата планували журавликів з паперу робити. Хоча шкода, ось це дійсно розслабляє. Вже сьогодні розгубилася, але я не готова. Ти ніколи не будеш готовою, якщо не навчишся виходити із зони свого комфорту, зауважила Віка і сама собою запишалася, бо змогла видати таку круту фразу. З одягом я тобі допоможу, макіяж зроблю, будеш цукерочкою. А це точно не прикриття вашого бажання відірватися замість того, щоб допомагати мені. Відірватися? скривилася Надя. Не забувай, у якому складі ми туди йдемо. Якби не наш договір, то я б з цими двома навіть не розмовляла. Мені здалося, що ви непогано поладнали, поки мене не було. Віка похитала головою. Аж ніяк це коротке перемир'я заради спільної мети. Яно, я впевнена, що клуб. Вдала ідея. Ну ж бо, довірся нам. Мені знадобилося трохи часу, щоб набратися хоробрості. Що я знала про клуби? А. То філіал пекла та розбрат, Б. Там рікою лється алкоголь, В. Там рискають усілякі збочинці. Погодитися на таке було справжнім викликом, безумством. Та з іншого боку, якщо я пройду крізь той мордор, то більше вже нічого не боятимусь. Правда ж? Добре, не витримала їхніх сурових поглядів, тільки пообіцяйте триматися купи. Тільки так, кивнули дівчата. І почалися збори. Віка вивалила на ліжко цілу купу одягу, стала перебирати сукні, періодично прикладаючи до мене то одну, то іншу. Ема та Надя спостерігали за цим дійством і на перебій пропонували свої варіанти. Врешті решт було обрано три образи, які б сама я ніколи в житті не спробувала. Роздягайся й мірять цю, тицнула мені чорну зі шкіряними вставками. Я сховалася за дверцятами шафи, скинула джинси, кофту і топ, який дівчата відразу обізвали лівчиком для пенсіонерок. Пушаб, горобець, почулося зауваження. Терміново переходь на пушап. Це ж найдоступніша зброя жінок. Я на силу влізла в сукню. Віка була худішою та трохи нижчого зросту. А відтак те, що на ній сиділо ідеально, мене обтягувало як водолазний костюм. Та це ще півбіди. Найбільше дратували виріз по самий пупок. і екстремально коротка довжина. Познайомтесь, вийшли зі схованки. Шлюхівець повіє проститутівна. Ого, а в тебе такий є потенціал. Ема оглянула мене з усіх боків. Дійсно, погодилася Надя. Це не так печально, як мені здавалося, але це знімай, бо ще задихнешся. Віко, дай їй щось просторніше. Хвала богам, мені так і підібрали нормальний одяг джинсову сукню з поясом, яка навіть пасувала під мої кросівки. Мабуть, дівчата зрозуміли, що на підборах я навіть до машини не дійду, тому й дозволили залишити своє взуття, хоч щось гріло душу. Кучері зібрали у високий хвіст. За допомогою якогось спрею зробили їх блискучими і слухняними. Очі підвели, губи нафарбували. Що за лялочка. пишалася результатом своєї праці Надя. Нагадай, зробити фотку для інстаграму там тобі теж треба лад навести. Я навіть не уявляла, як подібний контент впишеться у мою сторінку. Там були світлини абсолютно хорошої дівчинки, я з грамотою за наукове дослідження. Яна з ректором, яна біля пам'ятника Антону Макаренку. і тут тобі на, яна тусується в клубі. На мене ж усі вчителі та преподи підписані. Скажуть, гордість курсу пішла по наклонній. Ден. гукнула Віка, іди подивись, що у нас вийшло. Твоя сестричка, талант. Та нащо його кликати, бурмотіла я, але на це ніхто не зважав. Денис скептично піджав губи. Ну, таке. Тобто, спалахнули дівчата. Ви просто зробили з неї свого клоуна, від самої Яни нічого не залишилося. Так ми цього й добивалися, нічого ти не розумієш, і навіть не намагаюся, погодився хлопець. Горобець, вітаю! Ти еволюціонувала до пави, як покемон, розсміялася я. «Ого!» – якось нерадісно кивнув Денис. Хочете, я піду з вами. Віка насупилась. Відлякувати пацанів? Ні, дякую. Для цього у них є я, додала. Ну що ж, тоді гарно вам погуляти, сказав Денис заткуючи. Сильно не напивайтесь. Що ти, яка гулянка? голос Еми звучав ну, геть непереконливо. Це лише заради Яни. За півгодини по нас приїхало таксі. Я йшла немов у вісні, кошмарі, якщо точніше. До кінця не усвідомлювала. Навіщо мені це треба і чи треба взагалі? Подивилися на своїх супутниць ті були цілком впевнені у своїх діях, зрештою, їм видніше. А раптом, після цієї польової практики, я дійсно змінюся. Прийду така до бикова. Гей, ти, чувак, ну, му кохатися. Ой, стоп. Я ще в клубі не побувала, а думки вже стали брудними. Що ж тоді буде далі? Мабуть, доведеться гріхи перед батюшкою замулювати. Все буде добре. підморгнула Ема, відкриваючи переді мною дверця та авто. Не Хвилюйся. типу це так легко. Глава восьма. Гуманітарій І блакитні ГАВАЇ. Я налаштувалася побачити Содом і гомору, де п'яний натовп треться спітнілими тілами. А виявилося все навпаки. У клубі було гарно, просторно і грала класна музика. Нас люб'язно провели на другий поверх за столик з м'яким диванчиком, звідти відкривався вид на танцмайданчик, й мені навіть сподобалося спостерігати за рухами дівчат і хлопців біля сцени. Так, так, так. Віка схопилася за меню. Я буду піна коладу, а ви. «Полиничну маргариту, миттєво відповіла ема. А мені марціні замов, додала Надя. Яна «Я... Е -е, почала шукати хоч щось без алкоголю. Коло. Просто коло. скривилися колишні. З льодом. Ого, а ти вмієш відриватися? Спершу все йшло нормально. Ми спілкувалися, дівчата ділились особистим досвідом, розповідали про своїх хлопців та засипали мене порадами. Занотовувати не було куди, тому я намагалася максимально сконцентруватися. Аби все запам'ятати. Згодом навіть почала думати, що легко відбулося, аж поки вони не видали. А тепер до справи за сусіднім столиком сидить хлопець. Я інстинктивно повернула голову і зустрілась поглядом з коренастим парубком. Він посміхнувся, наче саме цього й чекав, підняв келих в мою честь. Слідкує за тобою від самої нашої появи в клубі. Не підходить, щоб не образити інших. Але якщо ти залишишся сама, то неодмінно зробить перший крок, зі знанням справи говорила Надя. Помітивши моє здивування, вона додала Я ж психолог, Віка відсунула вже порожній келих. Ой, та для цього не треба бути психологом. Чоловіки прості, як двері. Всі їхні бажання просто таки на лобі написані. Ага, погодилася Емма. І що написано в нього? запитала з острахом. Хочу цю малу. Відповіла Емма. ого, оце так поворот. Впевнена? перепитала. Ти текст не плутаєш? Ні, там все чітко. Я мимоволі посміхнулася, хоч той незнайомець був абсолютно не в моєму смаку, низенький чорнявий та настільки накачаний, що скидався на колобка. Мені лестила його увага. Зараз ти підеш на бар і замовиш собі чогось. Повільно розділяючи слова, стала диктувати надя. Він обов'язково приєднається твоя задача поговорити з ним хоча б десять хвилин. Але мене не цікавлять знайомства, мені потрібен тільки Макс, Ема приречено зітхнула. Чуле, слухай, горобець, Віка підсунулась ближче. Пам'ятаєш, як на заняттях у Червоному хресті ми вчилися робити непрямий масаж серця манекену? Тут майже те ж саме. Уяви, що це биков. Потренуся захоплювати увагу, спробуй пофліртувати. Надя підняла руку, перериваючи віку. Я їй допоможу, дістала телефон. Окей, Гугл, що таке флірт? Згідно джерело Вікіпедії, заговорив мобільний помічник. Флірт від англійського слова флірт, залицяння, кокетство, любовна гра. Як дотепно. Я й без гугла знала, що це таке. Теоретична база в мене була хорошою. От, з практикою біда, погоджуюсь. Не треба Вікіпедії, зашипіла. Прибери, поки він не почув. Надя знизнала плечима. Йди і випробуй на ньому все, що захочеш, не стримуй себе, потім поділишся враженнями. Ми чекаємо тут, кивнула Віка. Удачі, крихітко. Практика, уяви, що то Макс, розслабитися, що ще, не бути занудою. Чорт, це було дуже важко. Від хвилювання в мене тремтіли коліна. Підійшла до барної стійки, незграбно залізла на стілець. Нащо їх такими високими роблять? Стала чекати. Чого бажаєте? налякав мене бармен. Чого я дійсно бажала втекти у свій гуртожиток. Або ні, краще взагалі додому у село до мами. Ох, якби Макс тільки знав, на які жертви я йду заради нього. Вже за це був він винний побачення, і не одне. Мені. замислилася, обираючи між видами соку. Дозвольте пригостити. Нічого собі. Той чорнявий вчинив точно за планом дівчат. Про всяк випадок придивилась до його чола, наче нічого не написано ж, як вони прочитали його думки. Загадка, та й годі. Блакитні гавай для дівчини, а мені ром, будь ласка, сконцентрувалася на задачі. Дякую, посміхнулася до нього. Успіх! На цьому я б і закінчила тренування, от тільки хлопець всівся поряд. Як тебе звати? запитав, пронизуючи мене чорними очима. Яна. Приємно познайомитися, я Радіон, круто виглядаєш Яно. «Ох, якщо мені треба було вийти із зони комфорту, то я опинилась вже досить далеко від неї, почувалася, як на чужій планеті. Ще й цей Радіон так дивився на мене, просто голодний вовк. Хотіла, щоб раптом трапило щось непередбачуване, типу падіння метеориту на дах чи землетрусу, неважливо, тільки б ця подія врятувала мене від спілкування з тим хлопцем. Однак апокаліпсис затримувався. Натомість переді мною поставили келих з дуже красивим коктейлем. З вічливості спробувала напій через соломинку. неочікувано смачний, без запаху алкоголю. В мене навіть виникла повага до радіона. Бо він не став споювати дівчину заради своїх цілей. «Ти тут вперше. Так, подруги змусили. Передай їм подяку від мене. Я знала, що хлопці люблять, коли дівчата сміються з їхніх жартів. Не була впевненою, що Радіон пожартував, але вирішила при всяк випадок хіхікнути. Вийшло геть паршиво. Відразу встромила в рота рятівну соломинку з коктейлю, щоб запити той сором. Класна футболка. Промовила, коли пауза затягнулася. Я не знаю, що на ній написано, відмахнувся хлопець. Друга не подарували. Там написано можу, хочу і знаю як. англійською. Чули б це дівчата. Виявляється, за допомогою університетських знань можна й хлопців кадрити. Просто я вчуся на філології гуманітарій. Он як. радіон відпив зі своєї склянки. Я, айтішник. Але вважаю, що гуманітарів дуже недооцінюють. Дійсно, я вже приготувалася до бородатого анекдоту. Правда. Дуже часто чую, що жертвам стихійного лиха чи війни надають саме гуманітарну допомогу. Такі, як ти, рятують життя, це ж так благородно. Я допивала залишки коктейлю і щиро сподівалася, що його слова виявляться жартом. Але ні. Він далі розпинався. Про благородність моєї професії навіть притягнув приклади з бідними африканськими країнами, що тримаються на плаву завдяки гуманітарній допомозі. Чувак, гуманітарні спеціальності та гуманітарна допомога це зовсім різні речі. Я відчувала, як поряд з радіонами сама стаю тупішою треба було терміново завершувати нашу бесіду. Ти мене вибач, але я маю повертатися, подруги вже хвилюються. А може, ну їх? прискорився. Поїхали до мене. Ти диви, який? Та ні, я ж зблідла!» Дякую. Радіон насупився, напевно, шкодував витрачені на коктейль гроші, а телефончик не залишиш. Розуміючи, що просто так він від мене не відчепиться, я поспіхом продиктувала свій номер. Спойлер, потім пошкодувала про це. І після першого ж дзвінка кинула Радіона у чорний список. Він ще кілька разів натякнув, що я багато втрачу, якщо не залишуся з ним, але таки здався і перемикнув увагу на іншу. Щастю, не було меж. Я пройшла випробування. Не натупила, справила приємне враження, навіть зробила комплімент непогано як для дилетанта, геш? Переможною ходою повернулася до свого столика і плюхнулася на диванчик. Хто тут крутий? спитала, показуючи на себе, впоралася на раз-два, дівчата переглянулися. Горобець, ти п'яна? Ні? Як таке можна казати про мене? Я взагалі не п'ю, що за наклеп? Де аргументи? В тебе обличчя як буряк, а ще ти якась весела, Нудна, не подобається. Весела, теж вам не те. Ви будь ласка, якось визначтесь, і, поки будете думати. Знову піднялася на ноги. Підлога трохи похитнулась. О, ну не вже таки землетрус? Дякую, а вже не треба. Я потанцюю. Блін, її таки накрило, пробелькотіла Віка. Гей, постривай. Більше ані кроку без нас, ясно? Я обернулася. Тоді погнали танцювати всі разом. Ми ж у клубі. Заноди. Глава дев'ята, потім я про це пошкодую, Шановний персонал нічного клубу Аризона Маю перепросити за свою поведінку 15 вересня поточного року. Вже будучи при світлому розумі, я визнаю, що залазити до дівчат під жеюк і переконувати їх прикритися було поганою ідеєю. Прошу вибачення за зіпсоване меню, де я виправляла помилки в словах. І нерви офіціанта. Останній не був зобов'язаний танцювати зі мною. Окремо виділю службу клінінгу. Вам, напевно, було важко відмити те, що я намалювала помадою на дзеркалі. Так, анатомічні схеми чоловічих органів, видовище несприємних. Але того вечора мені здавалося, що вони будуть ідеальним доповненням до селфіс клубу. І наостанок, велика подяка охоронцеві Марку за те, що він викликав для нас таксі, а не поліцію, як обіцяв. Ще раз перепрошую з повагою та побажанням процвітання Яна, перекреслено, анонім. Такий лист я залишила на сайті клубу наступного ранку, це аби ви зрозуміли масштаб трагедії, а поки що відмотаємо час назад до події, котра ледве не стала крахом усього мого плану. Ох, подружані гарно розвіялись. Віка обійняла Ему та Надю. Всі троє сиділи на задньому сидінні таксі, й у перервах під співуванню ретро фм робили одна одній компліменти. Може, в мене заночуєте? А чому би й ні? хихикнула Надя. Горобчику, ти з нами? Ні, в мене завтра семінар на 9.30, а всі конспекти у гуртожитку. «Та ну!» – Віка ображено на дологубе. Який семінар? В мене є пляшка шампанського і. О, дівки! Ідея. Заздалегідь згодна, підхопила Ема. Горобець, ходи сюди. Віка жестом наказала схилитися докупи, щоб її підступний задум ненароком не почув водій. А давайте зжеремо усі цістечка Дена!» Геніально, кивнула Надя. Віко, ти розумна жінка. Я так тебе поважаю. І я додала Емма. Мені на очі навернулися сльози. А я вас як поважаю. Промовила, шмигаючи носом. Ви ж моя група підтримки. Бідолашний водій. Таких пасажирок не варті ніякі чайові. Власне, ми ніяких і не залишили, здається. Гуртожиток КНЛУ!» промовив він, пригальмовуючи. Я підняла руку. Моя зупинка. Попрощавшись з дівчатами, я вийшла на вулицю. Було далеко за північ. Прохолодний осінній вітерець приємно студив мої розпашілі щоки. Насолоджуючись тишею довкола, я підійшла до дверей, і там на мене чекала халепа. Гуртожиток зачиняється об одинадцятій. Як я могла забути про таке? Жодного разу не порушувала комендантську годину, а тут припхалася бозна коли. Всі вахтери вже давно повлягалися спати, я смикала за ручку, стукала у вікна та все марно. Раптом мене накрило панікою. Ночувати на порозі зовсім не хотілося до всього раптом стало страшно. В голову полізли думки про маньяків та гвалтівників. Я дістала телефон, набрала Надю. Що мені робити тут зачинено? проскиглила у слухавку. Не бійся, сонечко, ми зараз по тебе повернемось. Кілька хвилин вона перемовляла з іншими. Ой, постривай, тут Віка хоче щось сказати. Ало, горобчико, в мене ідея. Зайди через пожежний хід, на другому поверсі завжди відчинено. Звідки ти знаєш? Ну, завагалась, до Макса ночувати лазила, щоб вахтерки не бачили. Клас. заскрипіла зубами від ревнощів. Забудь це, краще сконцентруйся на задачі. Головне, що тобі треба зробити піднятися драбиною. Добре. Я обійшла гуртожиток, знайшла необхідне місце. Драбина скидалась на Еверест, така ж висока та небезпечна. Дякувати Богу, я була в кросівках, запхала у лівчик, щоб звільнити руки, потерла долоні. З незнайомцем фліртувала, а на другий поверх не залізеш, промовила сама до себе, видохнула, перехрестилась і таки полізла. Зрештою, важко було зробити тільки перший крок. Далі справа техніки. Видершись на другий поверх, я почувалася всесильною. Старі двері дійсно були відчиненими. Проте дерев'яна рама дещо розбухла. Довелося вибивати їх плечем. Навалилася раз, другий, результату нуль. Лише скло гримнуло Та що ж це таке? Допомогти почулося поряд. Я зойкнула, примружила очі, щоб розгледіти постить навпроти. Просто фантастика. Здогадалися? Абсолютно точно. То був биков. Він посміхнувся і штовхнув двері на мене. На мене, дідько. Чому я сама не додумалася до цього? І ось між нами більше не було перепони. Моя мрія стояла на відстані одного кроку. Дивовижно, та страх кудись зник, можливо, не винніс сусідства з алкоголем. Дякую, я зробила реверанс. Чомусь подумала, що такий вишуканий середньовічний жест неодмінно справить хороше враження. Хотіла пройти всередину, але Макс перегородив дорогу. Ти хоч з цього гуртожитку, придивився. Постривай, я ж тебе в універі зустрічав. Заходь, обережно тут поріг. Який ти уважний, кивнула я і відразу ж спіткнулась. Пардон. Макс сперся на стінку, склав руки на грудях та став спостерігати за моїми незграбними спробами зберігати рівну ходу. Ніколи б не подумав, що така мала дівчина може ломитися в двері з силою двох мужиків. В мене теж є питання, я нічого не питав. Точно, закусила губу, і все ж, ти живеш поряд чи просто любиш патрулювати коридори? Макс кинув на двері погляд. Це моя кімната. А треба запам'ятати. Тобто, щось я загралася зі сміливістю. Не хвилюйся, в гості не прийду. Биков розсміявся. Та приходь, якщо хочеш, як тебе звати? «Фанфари, цей момент настав. Яна, а ти. Дай вгадаю, Максим, на мить його очі округлилися. Як ти? У чоловіків усе на лобі написано. В тебе чотирнадцятим шрифтом Таймс Нью Роман, Максим Бейков. Я це навіть не коментуватиму, наблизився до мене. Ходімо, проведу тебе до кімнати, Ванго. Я ж Яна», – трохи насупилася. Щоб тобі було легше запам'ятати, скажу, що є популярна пісня про мене. Не чув таку. Ти не міг не чути. Секунду. Я прокашлялася, щоб мій голос звучав чистіше. Охрана, от Він вночі назвав мене Лєна, а я не Лєна, я Яна. <плёвляє> Насило стримуючи сміх, тоді мені здавалося, що захват. Макс приклав палець до губ. Не моїх, на жаль. Ти класно співаєш, але зараз усі сплять. Точно, схаменулась. Ми пішли темними коридорами на друге крило гуртожитку. Небезпека від того, що нас можуть спіймати, підігрівала атмосферу. Макс постійно змушував мене говорити тихіше, але я не могла стримати емоцій, тож була найцікавіша ніч в моєму житті. Щойно ми ступили на сходи, в мене завібрував мобільний. Я проігнорувала його, але дзвінок не припинявся. До всього телефон досі знаходився десь майже грудей. Через світло від екрана я зробилася схожою на ходячий торшер. Може, відповіси? не витримав Макс, косячись на мене. Або хоч глянь, хто там. Та то, певно, колишні, відмахнулася, хвилюються за мене. Хлопець здивовано здійняв брови. «Дивні у вас, стосунки. О, ні. Ти неправильно зрозумів, розсміялася. То не мої колишні. Чиї ж? Я вчасно припнула язика. Ледь не розпацякала головну таємницю. А цього вам, пане красунчику, знати не треба. Врешті-решт ми все ж дісталися моїх дверей. Так не хотілося припиняти ту дивовижну прогулянку. Але хорошого потроху. Я вдома. Дякую, що провів. В іншому випадку я б хвилювався за тебе. Це так мило. Я дістала ключ, але замкова щілина вперто ухилялася від нього. Давай я. Пожалів мене биков, як вдало то його встромив. Ну, ось знову мене виручаєш, хіхікнула. Далі я точно впораюсь сама. Сподіваюсь, відійшов у бік. Відпочивай, Яно. Запам'ятав, замріяно прошепотіла я. Макс подарував мені одну зі своїх найчарівніших посмішок. Я заплющила очі, аби це було останнім, що побачила перед сном. Навпомацьки дісталася ліжка, скинула взуття. І відразу ж відключилася. Глава 10 КАЕТЯ З БОНУСом У мене був пекельний ранок. По-перше, проспала семінар, по друге, почувалася так, наче у голову напхали каміння. А по третє, я згадала все, що наговорила Максу Стид і срам. Перекреслила стільки старань. Півдня не висовувала носа з кімнати, видаляла всі опубліковані фото і відео з клуба, а ці, між іншим, назбирали стільки лайків, скільки я за все життя не отримувала, пила мінералку і намагалася прийти до тями. У другій половині дня, коли у голові трохи розвиднілося, таки піддалася на вмовляння групи підтримки і вирушила до віки. Щоправда, довелося перетинати гуртожиток у режимі ніндзя, боялася знову зустріти Макса. Одягнула капюшон, мішки під очима сховала за сонцезахисними окулярами, одне слово, почувалося злочинцем у розшуку. Навіть у маршрутці мені кілька разів показалось, що поряд стоїть биков. Почуття провини грало злі жарти зі свідомістю. Квартиру відчинила надя. Прохов стільки тихенько. Прошепотіла вона. Ден вже кілька разів скаржився, що ми йому виспатися після нічної зміни не даємо. Віка сиділа перед ноутбуком і їла пластівці, на ній не було жодного сліду від гулянки. свіжа, гарна та бадьора. Як таке можливо? Хіба що в неї імунітет? Щось подібне я читала про ін'єкції зміїної отрути. Якщо тривалий час приймати невеликі дози, то організм звикає, і в разі реальної атаки. Стійкіше витримую навантаження. Я ж, на відміну від дівчат, гепнула слонячу дозу, без жодної підготовки. Привіт, горобчико, помахала мені рукою. Ема змилася у справах, тому сьогодні нас буде троє. Як почуваєшся? запитала Надя. Вона зняла з мене окуляри і насупилася. Вигляд паршивий. Вигляд фігня, на душі ще паскудніше. Чому ви не попередили, що біля пожежного виходу знаходиться кімната бикова? Не подумали, каємось, Віка опустила очі. Але не роби з цього трагедію. нічого страшного не трапилося. Так, ти ж не полізла до нього в ліжко, не розповіла про клуб колишніх, і ще тебе не знудило при цьому, а це найголовніше. Але я співала охрана отм'єна. Навіть з власних вуст це звучало як вирок. Я провалилася, розумієте? Тепер він сприйматиме мене за лічко. Не перебільшуй. Я не перебільшую. Тепер у мене ще менше шансів. Завдяки вам, до речі, ось я дістала з гаманця дві тисячні купюри. Останні заощадження, які відкладали на зимові чоботи. Це твій аванс, Надю. Але якщо не вигадаєш, як все виправити, то більше й не отримаєш. Та ж сама ситуація з дипломною віки. Напишу вступ і до побачення. Не кіпішуй, перелякалась Віка. Щось вигадаємо. Я у розпачі завалилась в крісло. Кілька хвилин мовчала, слухаючи перешіптування дівчат. Від нещодавньої давньої неприязні між ними не залишилося й сліду. Невже так можна? Один похід у клуб, плюс кілька коктейлів дорівнює дружба, досить суперечлива формула. Щоб реабілітуватися, мені треба показати себе з іншого боку, розмірковувала вголос. Якби він прийшов на конференцію з дослідження ні, перервала Віка, тільки не твої конференції. Є ідеї краще? Буде, горобець, буде, не треба тиснути на нас. грюкнули двері. Чорт, Віка сховалася під ковдрою. Я не відразу зрозуміла, в чому річ. Аж раптом в кімнату увірвався розлючений Денис. Невже так важко поводитися тихіше. вигукнув він. Все, про що я прошу, дати мені поспати. О, привіт, Яна. Ми старалися, чесно, пискнула Надя. Це Горобець розпсихувалася. Вибач, я обіцяю більше не кричати. Денис потягнувся. Що, в тебе знову? запитав у мене. Нічого хорошого, щиросердечно зізналась я. Слухай, Денисе, ти ж хлопець, як спостережлива. От хотів би ти спілкуватися з дівчиною, якби під час вашого знайомства вона була нетрезвою і поводилася трохи неадекватно». Ден подивився на сестру, а та кивнула в мій бік, пояснюючи, кого я маю на увазі. Не знаю, як на мене ти апріорі трохи неадекватна. Ну, дякую, можна було й не питати. Прошу. Він розплився у люб'язній посмішці. Можу ще чимось допомогти. Віка кивнула. Так, зникни. З превеликим задоволенням. Він вже хотів йти, але раптом обернувся. І наостанок кидайте цю дурну справу, поки не пізно, займіться чимось кориснішим. Я таким чином дипломно пишу, заперечила Віка. Що може бути корисніше? Її брат лише похитав головою. Не вішай носа, надя поплескала мене по плечу. Все буде добре. Щоб там не говорили дівчата, але легше мені не стало. Зрозумівши, що нічого розумного, вони поки не порадять, я пішла додому. Вирішила відволіктися від важких думок, занурившись у роботу. Зрештою, в мене були ще одні друзі, підручники. Їх останнім часом я дуже обділяла увагою. Таким же шпигунським чином дісталася свого поверху. Зраділа, що дорогою майже не зустріла людей, і вже хотіла сховатися у своїй кімнаті, коли побачила під дверима, складений удвоє аркуш паперу, підняла, розгорнула. З тобою все нормально дай знати Макс 063-69-47-957». Я ледь не зомліла, прочитала ще раз, потім ще тож був справжній лист його рукою до мене. Дрібниця, скажете ви, а мені це здалося ну просто піком романтичності. Вже бачили, як через десяток років дістаю цю записку зі скриньки з дорогоцінними речами, читаю, та й з ностальгією посміхаюся. Макс бавить нашу дитинку, а на підлозі в ногах сопить золотистий ретривер. Мрії мріями та раптом збагнула, що биков і досі може бути десь поряд. А тому я бігом юркнула в кімнату Її зачинилася на замок. Думки розбігались, як таракани за холодильником. Що робити? Дзвонити точно ні. Я ж від хвилювання не зможу нормально говорити, написати? Писати я вмію добре, принаймні грамотно. Тремтячими пальцями набрала коротке повідомлення. Привіт, дякую за турботу, все добре. пригадала всі настанови дівчат. Вийшло, наче непогано, Ненав'язливо, коротко Стоп а раптом занадто коротко. Може, варто додати зв'язку для діалогу, щось типу, а ти як. Хоча ні, дурне питання. Звісно, в нього все нормально. Це ж не він півночі у клубі віджигав. Вирішила залишити так, як є. Якщо Макс захоче продовжити діалог, то сам щось напише. Правильно. Натиснула відправити і стала чекати. Лоб спітнів, серце калатало так. Наче я страждала на тахікардію. Час тягнувся невмолимо довго. Я зрозуміла, що він може помітити повідомлення й через годину, і через дві, але все одно продовжувала гіпнотизувати мобільний. Нарешті пролунав характерний дзень, і прийшла відповідь Ок. І все. Тільки уявіть рівень мого розчарування. Мені щиро захотілося ж бурнути той телефон у стіну. Стримувало тільки те, що новий я собі ще не скоро зможу дозволити. З очей виступили сльози, і тут прийшло ще одне звертайся, якщо знову знадобиться супровід. От тоді мене на радощах прорвало. Ні, подібне більше ніколи не повториться. Мені досі соромно. Я б воліла стерти це з пам'яті і бажано в першу чергу з твоєї. На що Макс відповів моментально не заганяйся, з ким не буває. Зі мною такого ще не бувало. Зазвичай я не вживаю нічого міцнішого за каву. Ти ніби виправдовуєшся переді мною не варто. Я не виправдовуюся, хоча. Так, я виправдовуюсь, все добре, правда. До того ж я отримав з цього непогані бонуси, які? Твій телефон та номер кімнати. І сонечко раптом засіяло яскравіше, і на душі стало тепло. Хто б міг подумати? Щоб зацікавити хлопця своєї мрії, мені знадобилось всього на всього напитися Ні в якому разі не приймати за пораду. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Глава 11. Потім я про це пошкодую. Два я стояла посеред аудиторії та дочитувала свою блискучу доповідь. Про біографію Беатріс Поттер. І, хоч моїх одногрупників, з вікою, включно, історія написання першої казки про кролика Пітера абсолютно не цікавила, викладач був у захваті. Дякую, пані Горобець. Антон Павлович вивів жирну п'ятірку в журналі. Ви впевнено рухаєтесь до заліку автоматом. Чого не скажеш про інших присутніх? Я із задоволеною посмішкою повернулася на своє місце. Було приємно усвідомлювати, що моя любовна каша Малаша не вплинула на навчання. На горизонті майорів червоний диплом, і звертати знаміченого шляху не хотілося. Хтось ще бажає виступити? з надією у голосі запитав викладач. Хоч хтось, ліс рук. Ну, гаразд, сесія не за горами. Ви ще бігати за мною будете, тоді можете вважати семінар завершеним. Всі вільні. Аудиторією пронеслися схвалені вигуки. Студенти ожили, почали збирати речі на вихід та гомоніти, як ріс буджинг бджіл. Я теж стала складати книжки до сумки, як раптом, ледь не збиваючи інших з них, до мене пробилася Ема. Судячи з вогню в очах, вона замислила щось недобре, та й, взагалі, її присутність на моїй кафедрі була явищем надзвичайним. Гукнула, опускаючи свою п'яту точку прямо на парту. Ходи сюди, в мене крутезна новина, і тобі привіт, буркнула я. Вибач, в мене емоції зашкалюють. Що сталося? запитала Віка. Після того, що я розкажу ти, Яно, мене розцілуєш. Я знайшла просто розкішний метод привернути увагу Бикова до тебе. І не лише його, а всього універа. Дівчина спіймала мій напружений погляд і поспішила пояснити Ти станеш конкурентно спроможною. З тобою захочуть познайомитися й інші хлопці, а відтак зросте цікавість Макса, додала Віка, золота формула, ти не потрібна йому, поки не станеш потрібна іншому. Звідки ви все це берете? Досвід, горобчику, не відхиляємося від теми барабанний дріб. Емма застукала пальцями по стільцю навпроти. Я записала тебе на конкурс мізки НЛУ. Було важко, бо колектив учасниць вже сформований. Та дякувати моїм зв'язкам у стодраді. Стоп, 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 як записала. Ступінь мого обурення досяг апогею. А мене спитати не хотіла, не хотіла, бо ти б відмовилась. Я й зараз відмовляюсь. Подивилась на віку, шукаючи підтримку хоча б у ній, але марно. Вона вже планувала, як підбиратиме мені сукню для дефіле. Ти ще не дослухала твоя участь у міс, і просто так була б чудовою нагодою розкрити свій внутрішній потенціал, та є фактор, який не залишає тобі вибору. Журі складається з двох палат викладачів і студентів, а хто буде судити від студентів, Віка відкрила рота. Та не гони, невже наш биков? Так, він і ще четверо активісти, переможці минулих конкурсів, представники студради. Яким боком туди затисався Макс, не зрозуміла я. Антон Павлович, про якого всі успішно забули, прокашлявся. Максима Бикова запросив проректор, промовив він, вливаючись у нашу розмову. Бажаючих взяти участі цьогоріч було катастрофічно мало. А після оголошення його членом журі на конкурс стали записуватись пачками. Сучки, процідила Віка, Ой, вибачте, пане викладач, не вивчиш моє ім'я на залік можеш не приходити. Супер. Щойно я повірила у свої сили, так прилетіла радісна новина. Це ж перед Максимом всі конкурсантки будуть своїми талантами вертіти. Хіба він згадає про мене? Після такого калейдоскопу, Яно, тиснула Ема, ти маєш там бути. Але на фоні інших я відразу програю, там же такі красуні зберуться. Фактично, знову озвався Антон Павлович, який підозріло довго збирав свій портфель. Зовнішні дані не запорука перемоги, там будуть візитні картки вікторини та конкурс талантів, яких у мене немає. Та то не проблема. Пісню якусь заспіваєш, ти ж вмієш? Не згадуй, заричала я. Антон Павлович, нарешті, застібнув портфель та, перехилившись через стіл, промовив Цілком і повністю підтримую ваших подруг. Вам, Яно, не варто відмовлятися. Я не витримала. Вибачте, але чому ви так зацікавлені у моїй участі? Ну, викладач озирнувся. Мені, як куратору, така активність групи буде плюсиком в карму. Ви ж взагалі розлянилися, пари прогулюєте, університетські заходи ігноруєте, що я маю у річних звітах писати, он воно що. Але в першу чергу я хочу, щоб моя студентка розкрила свій потенціал. Пізно, розсміялася ема, ваші справжні мотиви нам зрозумілі. Коли така пісня, то допоможіть зі свого боку, Я не треба буде готуватися, а це час і зусилля. Антон Павлович підозріло примружився. На що ви натякаєте? Ой, та годі. Я знаю, що інші куратори прикривають ззади своїм кандидаткам. Звільніть Яну від сесії. Чоловік замислився, дістав блокнот, звірив якісь записи. Від сесії не звільню, але за мої предмети вона може не турбуватися. Навіть ПУПМ прошепотіла, не вірячи власним вухам. Практика усного та письмового умовлення забирала більше зусиль, ніж усі інші предмети разом узяті. Так, але це має залишитися в таємниці. Відчувши можливість і собі нагрітися, Віка вмить активізувалась, але ж ви розумієте, що самотужки вона піде на дно, її зжероті не помітять. Прямо відчуваю, як зростає моя впевненість, прошепіла я. Віка штовхнула мене під ребро. Сить, обернулась до Антона Павловича і хлопаючи віями, додала. Дозвольте мені бути її тренером. Викладач зітхнув. Я так розумію на тих же умовах. Звісно. Вікторія, ваша успішність не дозволяє подібну розкіш. У Вас же повні завали. Так я не прошу п'ятірок, поставте мені хоч мінімальні трійки. Натомість я так круто підготую Янку до конкурсу, що у ваших колег щелепи повідпадають. А коли її нагороджуватимуть, Ема вирішила добити Павловича остаточно. Горобець скаже, що повірила в себе тільки завдяки підтримці найкращого куратора у світі, так і на премію потягне. Ох, дівчата. Що ж ви з мене в'єте?» – заскиглив. Ну, гаразд. Віка на радощах кинулась убі мати Дякую. Ну клас. Всі задоволені і щасливі. А моя думка, як завжди, нікого не цікавить. Це буде важко. Всередині мене йшла справжня боротьба. Сцена глядачі це ж просто каторга. З іншого боку, якщо Антон Павлович звільнить від ПУПМ, то я матиму можливість влаштуватись на підробіток. Я стану позориськом, не станеш, все буде круто. Пані Горобиці, вам давно час розправити крила. Епічно додав викладач, летіть, поки мої пропозиції в силі. Насправді всі ті вмовлення не мали б жодного сенсу, якби перед очима не стояв натовп красунь, готових підкоряти увагу Макса. Наші сили були нерівні, але я не могла здатися без боротьби, бодай потім не каратиму себе, що сиділа, склавши руки. Добре, здалася, до роботи. Глава 12. Про мрії та цілі Сморід у гуртожитковій кухні був стабільним явищем. Але того разу я теж зробила внесок у загальне псування повітря. Поки переписувалася з клубом, переварила гречку до стану підсмаженої. Намагаючись відтерти чорну купу від каструлі, паралельно говорила з мамою Ні, мене ніхто НЕ змушував. вкотре повторювала у слухавку. Я сама на це пішла добровільно, не повірю. Якби це була Олімпіада, то в мене б не виникло жодних питань, але міс, університет, перемога там куплена, та й конкурентки жорстокі, вони ладні на все заради тієї корони. Я не полюю на корону, набиково полюю, лише хочу спробувати щось новеньке. Студентське життя добігає кінця, а мені й згадати нічого. Не подобаються мені такі розмови. Сьогодні ти попхаєшся на конкурс краси, а завтра що будеш пробувати? Маріхуану? Яна. Та ну годі, нічого поганого не станеться. Це ж у стінах мого альма-матер під наглядом викладачів. Психонола залила каструлю водою і залишила у миці. Якщо ніхто не вкраде, то відмию пізніше. Я лише хочу зберегти тебе від розочарувань, стояла на своєму мама, а ти не припускала думки, що я теж можу бути сильною конкуренткою. «Можеш, звісно, можеш, але не на подібній вакханалії. З мамою все було зрозуміло її позиція залишалася незмінною, скільки я живу на світі, огородити мене від розочарувань та ризиків. Книжки ось те, що треба. Вони не образять, не зрадять і не розіб'ють серце. Напевно, якби я не поїхала навчатися світ за очі, то вона б своєю опікою загасила у мені будь-яку ініціативність. Добре, я тебе зрозуміла. Заглянула в холодильник в надію відшукати щось на заміну втраченій гречці. Буду сідати за домашку. Інша річ передавай привіт татові. Цілую. Насправді, завдяки Антону Павловичу, домашніх завдань я не мала. Це було незвично, але повинна визнати досить приємно. Замість цього я розіслала куце резюме на кілька вакансій з неповним робочим днем, переодягнулася і чкурнула до віки. Її квартира поступово перетворювалася на штаб для зібрань клубу колишніх. Мені навіть смішно згадувати, як перший раз я топталася на порозі, боячись натиснути на дзвінок, але вже за пару тижнів почувалася там, як удома. Того дня двері були трохи причинені, а з помешкання доносився гвалт. Я вклякла на сходах, не знаючи, що робити далі, вирішила прислухатись. Перший голос був Дениса, а другий я взагалі не впізнала він точно не належав нікому з колишніх. Тепер я знаю, як ти мене цінуєш, вирощала якась дівчина. Думаєш, терпітиму таку зневагу? До чого тут зневага? Ти робиш із мухи слона до того, що тобі начхати на наші плани. «Десерти єдине, що в тебе у голові, меренга замість мозку Денисе. Скільки тобі ще казати, то мій шанс. Ну так хапай його, якщо не вмієш розставляти пріоритети. З мене досить, дістала. Я вчасно відійшла від дверей, адже за мить з них вихором вилетіла дівчина. Вона була настільки сердитою, що навіть не звернула на мене уваги. Не припиняючи звинувачувати Дениса в марнуванні свого життя, Побігла сходами вниз. Поговоримо, коли охолонеш. вигукнув Денис услід. Та пішов ти. Неприємна вийшла ситуація. Я щиро сподівалася, що й надалі залишатимусь непоміченою, а потім тихенько змиюся, але не вийшла. А ти чого тут стерчиш? гаркнув хлопець на мене. Вуха розвісила. Та я ж цей до з переляку позадкувала до ліфта. Але, напевно, зайду іншим разом. Вибач, не хотіла заважати Віка в магазині. Я я тоді. я, я, передражнив Денис. Заходь «В ліфт?» «Та В ліфт та в квартиру. Я кивнула і слухняно пішла слідом. Розуміючи, що Денис не в настрої, вирішила відразу сховатися в кімнаті Віки. Кілька хвилин я мовчки вивчала безлад на ліжку, косметичка сотни сотнею усіляких штук, на макіяжу, кілька светрів. Чіпси, навушники та серед усього цього блокнот, який Віка тягала на лекції. Якби це побачила моя мама, то б точно заборонила дружити з такою неохайною дівчиною. Мене привчали до абсолютного порядку книжки, розставлені за алфавітом, їсти тільки за столом, до зошитів торкатися лише після того, як помиєш руки з милом. Це вже у гуртожитку я змогла трохи розслабитися. Яно. Денис просунув голову в дверний отвір. Вибач, мене занесло. Та нічого. Чай будеш? Ага. Угу. Я не знала, про що говорити. Нормальні теми для розмов на думку не приходили. Розпитувати Дениса про сварку з дівчиною було негарно, але водночас я бачила, наскільки він пригнічений, і хотіла хоч якось розрадити. На щастя, він порушив тишу першим. Шкода, що ти стала свідком, промовив, віддаючи мені тарілку з печивом. Здається, мене щойно кинули. Може, все ще налагодиться? Ти ж бачила, яка вона ображена? Думаєш, налагодиться? Якщо чесно, уявлення не маю, я ніколи не розривала стосунки. Тобто тебе теж кидали першою? Я почервоніла. Тобто в мене ніколи не було хлопця, пояснила стиха. «Оу, він відпив із своєї чашки. А знаєш, ти небагато втратила. Всі ці розмови про другі половинки хрінь собача. Он моя половинка, щойно показала мені фак. я хотіла заперечити, що додумалась не робити цього. Натомість промовила Помиритись. Денис покачав головою. Ні, насправді я вже не хочу. Ця сварка була показовою, черговим доказом, що нам не по дорозі. Так буде краще і для мене, і для неї. Тільки на душі, наче коти насрали. Шкребуться, що? На душі коти шкребуться, так кажуть, мені видніше. Сказав, що серуть, значить, серуть. Можеш поділитися зі мною, наважилася я. Кажуть, від цього стає легше, не хочу. Денис піднявся і вилив залишки свого чаю в раковину. Ну, тільки якщо ти цього хочеш, та ні. Короче, все давно котилося коту під хвіст, але цього разу я сам прискорив розвиток подій. Розумієш, ми планували подорож Європою, навіть квитки вже купили. Але вчора я дізнався, що в школу Марини Іванченко відкрили додатковий набір кондитерів. Заторохтів він з такою швидкістю, що я ледве встигала переварювати інформацію. Подібний шанс випадає дуже рідко, тому я все скасував, а відкладеними на подорож грошима розрахувався за курси. Це, власне, і розлючило мою кохану. Так, вчинок егоїстичний. Але ж блін, я батрачу у піцерії як раб. Що краще витратити зароблене на кількаденну поїздку, чи отримати диплом, який відкриває круті перспективи в майбутньому. Я вважаю диплом, вона виїдає мозок через подорож. Якось так, розумієш? Майже. А хто така Марина Іванченко? Денис зітхнув так важко, наче я вдарила його у саме серце. Богиня кондитерської справи, вона такі шедеври створює, ти навіть не уявляєш. Ясно. А що ти про це думаєш, як козел? Я замислилася аналізувати тексти англійських романів було куди простіше, ніж реальні стосунки. Ні, але можна закінчити на ні. Справа в тому, що я цілком підтримую твою жагу рухатись назустріч своїй мрії. Проте, якби я сама опинилась перед вибором, кохана людина чи мрія, то обрала б Макса, тобто, ну, ти зрозумів, Ден сумно посміхнувся бо Макс і є твоя мрія. Чорт, а він же правий. А якщо ти не вважаєш цю дівчину мрією, то навіщо взагалі потрібні такі стосунки? Колись ти зустрінеш людину, яка полинить твій разом до такого ступеню, що все інше стане дрібницями. Ось тоді в тебе не виникатиме подібних протиріч. Гарно сказано, Ні синітниця, але гарно», – сказав він вже більш спокійно. У дверях повернувся замок. О, Яна вже приїхала. вигукнула Віка з коридору. Денис забрав у мене порожню чашку. Твій клуб нарешті повернувся. Йди готуйся підкорювати свою мрію, горобчику. Глава 14. Біль ТА ЖЕРТВИ Поки я бігла до віки, встигла скласти умовний список причин зненавидіти туфлі на підборах перше вони дорогі. Друге, під них треба одягати сукню або спідницю. А це жах як непрактично. Третє. ходьба перетворюється на випробування, особливо коли доводиться пересуватися розбитими тротуарами спальних районів. Я побачила лавочку і з блаженством опустилася на неї, щоб дати перепочити своїм нещасним ступням. Хто взагалі вигадав підбори напевно, маньяки. А що, це ж логічно. По перше, так взуття не дозволяє рухатися тихо, дурнувати цок-цок відразу видає твоє місце перебування. А по друге, коли жертва знайдена, то й впіймати її буде неважко, бо на ходулях далеко не втечеш. Заради справедливості маю зазначити, що такі похмурі думки були зумовлені не лише незручним взуттям, перед цим я влаштувалась на роботу. Спершу, звісно, зраділа мене запросили бути репетитором англійського для семикласника. Сім'я жила неподалік, платити обіцяли 150 гривень за годину заняття досить непогано я згребла всі найцікавіші матеріали і побігла на наше перше заняття. Якби ж все було так просто, то виявився не хлопчик, а породження пекла. Поки намагалася пояснити вправу з підручника, він знімав тікток. Будь-які спроби захопити його увагу виявилися невдалими, а коли в мене здали нерви, і я зробила йому зауваження, то почула взагалі то ти працюєш на мене, тому не вякай, а роби домашку. Врешті-решт я сказала, що вийду в туалет. А сама розплакалася і втекла з їхнього дому. Все ж таки надарма боженька відвів мене від вступу в педагогічний. Бути хорошим перекладачем та викладати геть різні речі. Віка надіслала вже друге смс з нагадуванням про запізнення довелось узяти волю в кулак і знову піднятися на ноги. Ще й ліфт не працював повний набір. Нарешті я дісталася квартири. Скинула взуття і з блаженством поворушила пальцями. Як же приємно знову відчувати тверду поверхню під ногами. Дочекалися, видихнули дівчата, нависаючи наді мною. У нас хороші новини. Невже? Віка затягнула мене в свою кімнату, всадила у крісло. Слухай, ми довго думали, почала вона. Дуже довго, додала Надя. Майже всю ніч провели в зумі. Але нарешті вигадала дещо дійсно класне ти маєш виділятися на конкурсі. Це неважко, я й так буду білою вороною серед інших. Віка кивнула То чому це не використати? Поки всі мріятимуть про корону та визнання, ти нестимеш певний меседж протягом усіх своїх виступів. Як же це називається? Соціальна складова, підказала Емма. Точно. Нарешті ідея, яка не викликала в мене протест. Можна детальніше, найважче нам було обрати тематику. Спершу ми схилялися до булінгу, але це більш шкільна движуха. Також розглядали бодішеймінг та екосвідомість, аж поки не згадали про це. Емма відкрила сторінку в інстаграмі Макса, в мене відразу підвищився тиск. Що вони могли там побачити? Я ж стежу за кожним його сторіс, як агент спецрозвідки. Він ніколи не любив виставляти фотки з дівчатами, бурмотіла вона, гортаючи стрічку, але не міг не запостити свої селфі з собаками. Ема почала одну за одною показувати фотографії тварин. Пес друзів, пес його батьків, бездомна собака, що живе під гуртожитком, Доберман з кінологічної виставки просто якісь невідомі хаски. Макс любить собак і пружні задки, підсумувала Віка. Але виступати в підтримку пружних задів якось неблагородно. тому ти присвятиш свою участь захисту прав тварин. Мені подобається, просяяла я, тому завтра, о сьомій ранку, нам треба бути в притулку для бездомних собак, постановила Ема, я вже домовилася. Навіщо? Знімемо про тебе ролик, який транслюватиметься на задньому фоні. Таке враження, що я полізла в політику, конкурс краси. Це ще гірше, ніж політика, зітхнула Віка. А іще момент. Пропоную сьогодні усім залишитися в мене, щоб зранку не гаяти час. Чудово, зраділа Надя. Влаштуємо дівич вечір. Твій брат на роботі? Так, чудово, хоч не буду зауважені робити, як зазвичай. Може, кіно подивимось? Замість кіно пропоную театр тіний», – нагадала я. Віко, тягни на стільну лампу, буду показувати, що вигадала. Дівчата вимкнули світло, повсідалися на підлогу і затамували подих. Я видерла з долоні. Чомусь боялась показувати свою творчість навіть їм, що вже казати про повну актову залу глядачів. Це пташка. промовила Надя, коли я зображала голуба. тремтить, наче в неї епілепсія. Вибачте, я трохи нервую. Нічого, дорогенька, втішила Віка. Продовжуй, мені подобається. В мене був трохи інший задум. Але коли ми торкнулися теми бездомних тварин, то все треба переробити. Пропоную показати людину. Я склала пальці таким чином, щоб вийшов профіль чоловіка, яка знаходить на вулиці собаку. Тут мені потрібен асистент. Емо, підійди сюди. Звіряючись зі схемою з інтернету, я допомогла їй створити тінь, схожу на песика. Ой, клас. засміялася Емма, ворушичи носом своєї тваринки. Я теж хочу. Підхопилася Віка. Вигадай щось для мене. Я звірилася зі своїми примітками. Чудово. Далі можна показати, як присутність домашньої тварини змінює життя людини. Нехай вони разом співають, подорожують, спостерігають за природою. Тобто ми з Емою триматимемо профіль собаки і чоловіка в кутку поля, а ви з надою будете зображати тварин, яких вони зустрінуть на своєму шляху. Почнемо з лебедя. Я навіть не розраховувала, що постановка п'єси настільки захопить дівчат. Вони старалися, шукали нарізки для фонових звуків, підкидали нові ідеї та додавали мені надії на те, що у нас все вийде. Так, це тобі не дулі крутити, зітхнула Віка, намагаючись показати кролика. За задумом він сидів під кущем, а песик злякав його лаєм. Чому в мене виходить якийсь качкодзьоб через манікюр? Не здогадуючись, з якими небезпечними фразами маю справу, промовила я. Тобі доведеться обрізати нігті. Віка піднялася з колін, відійшла на протилежний бік кімнати і сховала руки в кишені. Ні, прошепотіла вона, вибач. Та годі, це ж лише нігті. Ти знаєш, як довго я їх відрощувала. В її очах забриніли сльози. Ема та надя відірвалися від своїх справ та перемикнули усю увагу на Віку. Вони відростуть? Я взагалі не бачила проблеми. Я пила три курси кальцію, укріплювала нігтьову пластину гелем, вже ледь не плакала віка. Ти лише подивись, яка форма, обрізати їх буде вандалізмом. Мені здавалося, ніби я знаходжусь в паралельній реальності, де нігті людини є життєво необхідними органами, розгубилася і не знала, як поводитись. Дякувати у нашому клубі був майстер манікюру з дипломом психолога. Сонечко, промовила Надя, наближаючись до переляканої віки, я знаю, як тобі важко. Але ми зібралися заради спільної, благородної мети. Твоя жертва може допомогти нещасному горобчику здобути кохання і душевну рівновагу. Подумай, чи готова ти на такий крок? Ні. Бляха муха. Після виступу я нарощу тобі гелем. А френч, зробиш, шмигнула носом Віка. Зроблю. Істрази на безіменних пальчиках. Ти вже наглієш, закотила очі. Приліпимо істрази. Віка подивилася на мене, на ему стерла сльози рукавом. Добре, вона кивнула на косметичку. Ножиці там. Ріжте. Після такого кроку з боку Вікторії я не мала жодного морального права на програш. Присвячу свою перемогу бездомним собачкам, куратору та всім жертвам примусового вкорочення нігтів. Боже вільня! Глава 15. СОБАКИ будуть у шоці. Того дня я вперше за студентські роки ночувала не в своїй кімнаті. Методом жеробкування ми обрали, хто спатиме на ліжку. А кому дістанеться місце на підлозі? Мені, переможниці по життю, звісно, випало друге. Віка позичила у сусідів надувний матрац, знесла усі подушки і ковдри, які змогла знайти у квартирі, і облаштувала нам з Емою досить зручне кубельце. На новому місці спиться, наречений нехай насниться, прошепотіла я, готуючись до віртуальної зустрічі з Максом. Дівчата розсміялися. Ти отак от і віриш? запитала Надя. Ні, але чому б не перевірити? Існують теорії, що наші думки. Не продовжуй, горобчику, я тебе дуже прошу, пробурмотіла Віка, накриваючись із головою. Лекція це останнє, що я хочу чути перед сном. Ема піднялася з подушки і вмостилася так, аби її було видно всім. А знаєте, що я раптом збагнула, промовила вона. Що нам прокидатися пів на шосту?» Ні. Що всі у цій кімнаті займалися сексом з майбутнім хлопцем Яни, я подавилася повітрям, наче нічого нового й не почула. На те вони й колишні, але від раптового почуття ревнощів захотілося повикидати усіх дівчат з вікна. Надя розсміялася А це ж права. Нам можна заснувати клуб всередині клубу. Або просто лягти спати, пискнула я, і більше ніколи про це не згадувати. На щастя, до мене прислухалася. іначе б довелося йти спати у ванну, Ну, не люблю я розмови на такі особисті теми. Інтимне життя це взагалі що за гранню мого розуміння, а відтак і додаткова причина для цілої валізи комплексів. Все, що я знала про секс, базувалося виключно на романах Джоді Піколт, які я підчитувала потайки від мами. Ой, ну гаразд, кого мені тут соромитися? Вже в гуртожитку я підкріпила свою теоретичну базу десятком фільмів, та й вони не додали мені впевненості мабуть, це як з водінням авто можна знати усі дорожні правила, але цього замало, аби виїхати на реальне шосе. До речі, присказка про нареченого не подіяла. Спершу сон взагалі не йшов, мені було дискомфортно через наявність ще однієї людини поряд, я ніяк не могла розслабитися. А коли нарешті заснула, то побачила пірата Джека Горобця, який навчав показувати театр тіней. Не знаю, як ви, а я впевнена, що Джонні Деп не планує робити мені пропозицію, та й різниця у віці в нас занадто велика. Хоча він у непоганій формі. Господи, чому я взагалі про це згадую? Повернімось до розповіді. Я піднялася задовго до будильника, брудити у сутінках. Та ще й чужою квартирою виявилось не дуже цікаво. Вирішила збігати в цілодобову пекарню і купити булочок на сніданок. Треба ж було хоч якось потурбуватися про дівчат, які заради мене проведуть день у собачому притулку. Коли згадала, що знову доведеться одягати туфлі, ледь не заплакала. Кілька хвилин дивилася на підбори, наче під тиском мого багатостраждального погляду вони можуть зменшитись. Ні, не зменшились. Вже хотіла взуватися, як замок у дверях повернувся, а на порозі з'явився Денис з трьома коробками піци у руках. Добрий ранок, прошепотіла я йому. Привіт, а ти куди тікаєш? Ні, я хочу купити щось на сніданок, я про це попіклувався, кивнув на піцу. Тобто Віка. Вчора написала, що буде зла і агресивна зранку, тому без їжі мені краще не повертатися. Як зручно мати брата, який працює в кафе. Посміхнулася, зрозумівши, що нікуди можна не йти, та й мені б все одно не вистачило грошей на щось подібне якби не ти, то всі б давилися булками. Ми пішли на кухню. Я налила у чайник води, а Денис переклав піцу на тарілку, щоб розігріти у мікрохвильовці небачені розкоші для мешканців гуртожитку. Не думала знайти підробіток? запитав хлопець. Прикладачі зараз користуються попитом. Перекладачі – так, а ось студенти, які намагаються поєднати роботу з навчанням на денному ні. Тим паче я боюсь злетіти зі стипендії, тому прогулювати не зможу. Значить, ти багато хочеш, і стипендію, і роботу, і конкурс краси треба обирати. сип сіль на рано добре. Мозок і так плавиться. Я відірвала шматок піци і запхала до рота. Можна було б писати курсові за гроші, але на мені вже висять дві дипломні. Бо я ще не впораюся з обробкою такої кількості матеріалу. Нам в кафе треба промоутер на роздачу листівок. Робота одноразова, щоправда, але не потребує великих зусиль. Що по оплаті? загорілася я. Чотириста. Я згодна. Це майже прикриває оренду сукні на міс. Коли мені виходити, де? Постривай, горобець, я ж там лише кухар. Треба ще в директора спитати. А, радість розвіялась. Я зателефоную йому трохи пізніше. Дякую. До нас причала пала сонна Віка, а за нею й решта дівчат. Що ви тут кричите з самого ранку? промимрила вона, позіхаючи. О, їжа. Залиш мені. вигукнула Ема. Я вмиюсь і прийду. На кухні стало затісно. Я вихопила ще один шматочок і вийшла доїдати в коридорі. Денис теж не помістився біля столу. Йому доводилося пити каву, присівши на поличку для взуття. Подейкуючи, в древні часи все було навпаки, замріяно промовив він, спостерігаючи, як колишні не можуть поділити пепероні. Жінки готували їжу, прибирали в оселі, а до чоловіків ставилися з пошаною. Ми тебе дуже поважаємо, кивнула Надя. Але якби ти приніс чотири піци, то поважали б ще більше, додала Віка. А в якості подяки прийми те, що ми зараз усі поїдемо з дому і дамо тобі добряче виспатися. Не вийде, тобто, я з вами поїду, постановив Денис. Вже відпускав самих у клуб, і що з цього вийшло. Одна лізла в общагу пожежною драбиною, а троє інших влаштували таке авторпаті тут на кухні, аж сусіди поскаржилися хазяйці квартири, а та, між іншим, на мене наїхала. Бо не повірила, що дівчата можуть так поводитись. Віка склала руки на грудях. Нам нянька не потрібна, а я в тебе не питаю. Навіть коли Денис намагався здаватися грізним, у нього все одно не виходило. І взагалі, ви вже спізнюєтесь, дідько. Дівчата поспіхом доїли залишки сніданку і побігли збиратися. Більше за інших панікувала Віка. Вона ж проголосила себе керівницею операції Я на міське НЛУ», і коли щось йшло не за планом, вона перетворювалася на справжнього диктатора. Гробець, чому ти досі не нафарбована? Бігом замазуй коло під очима. Ти відео знімати, їдеш взагалі то, кричала, бігаючи, з косметичкою. Що в тебе в голові? Ні, не волосся, це гніздо. Емо, ти зарядила камеру. В нас залишилося десять хвилин. Ден звали з дороги. Де мої джинси? Від такого тиску я була готова забитися під ліжко. Напевно, на міжнародних конкурсах краси дівчати то не так сильно пресують. Хоча я буду повною скотенякою, якщо не визнаю, що в такому хаосі тільки Віка могла за лічені хвилини перетворити мене з домовичка Кузі на справжню леді. Собаки будуть в шоці, промовив Денис, коли ми нарешті вийшли з дому. Закладаюся. У них ще ніколи не прибирали какашки такі розфуфирені кралі. Віка зупинилась. Що? Ой, ну не кралі. Я мав на увазі гарні дівчата. Ні, що ти сказав про прибирання? блідніючи, промовила вона. Я думала, що волонтери лише з песиками граються. Судячи з подиву інших колишніх, вони думали так само. Здавалося, Денис тільки цього й чекав, ані на мить не пожалкував. Що проміняв сон на цю поїздку, промовив він, розпливаючись у блаженній посмішці. Ані на мить. Глава 16. СОБАКА Проти совісті Ніхто з нас не уявляв, наскільки непростим місцем виявиться собачий притулок. Не уявляв, поки не зустрівся поглядом з твариною, що сиділа у тісній клітці. Й мріяла про сім'ю. В тих очах була печаль, на яку, здавалося б, звірі взагалі не здатні. Звісно, деякі собаки, побачивши гостей, махали хвостиком і ставали на задні лапки, але навіть у цьому було помітне бажання торкнутися людського серця. Я відразу відчула докір сумління через те, що приїхала туди лише заради зворушливої картинки на конкурсі краси, до горлянки під котивком. А на очі навернулися сльози. Я опустила голову, аби це приховати. Не соромся, горобчику, прошепотів Денис. Мені так само хріново. Надя Емою теж поопускали голови, і тільки Віка трималася більш-менш нормально. До нас вийшла працівниця притулку. То була худа висока жінка в камуфляжному комбінезоні та бейсболці, опущеній на самий ніс. Вона скидалась на військового командира. А варто їй було пройти повз вольєр, як збуджені появою гостей собаки, вмить завмирали на місці. Жінка окинула нас прискіпливим поглядом. «В Сараї є запасні гумаки, промовила, коли помітила мої туфлі. Перезувайтесь, якщо хочете. Дякую. Я була готова носити будь яке взуття, тільки б на ньому не було підборів. Жінка кивнула і перейшла до роздачі наказів. Фронт, робіт такий. Хлопець береться за прибирання загонів, а дівчата годують собак кашею по два черпаки на миску. Після цього вигулюють щенят з першого сектору, вказала рукою на окремий ряд кліток. Це потенціальні кандидати на прилаштування в родину. Все зрозуміло. Віка підійшла до баняків з кашею і зазирнула всередину. Я не можу, заскиглила вона, кривлячись від різкого запаху вареною дерти стельбухами. В мене алергія на алергени», – Працівниця зиркнула з під картуза. Ви чого сюди приїхали? Вона думала, що з песиками гратиметься, відповів Денис. Ще зняти відео, щоб залучити більше волонтерів, додала Віка, штовхнувши брата в плече. Ну, то знімайте, махнула рукою. Головне, не заважайте працювати тим, в кого немає алергії, ясно? Так. Не заважати Віка не могла. Вона постійно сунулася камерою прямо в обличчя, просила мене то посміхнутися, то вирівняти спину, то замислено подивитися в сторону, аби вітер романтично розвіяв локони Для мене ж те відео втратило будь-який сенс. Я дійсно хотіла подарувати тваринам хоч по краплині своєї любові, пестила їх, чухала, дозволяла лизнути себе чи обійняти лапами. Моя куртка швидко забруднилася. На щоці з'явилась подряпина від кігтів, а руки були полікоцю каші. На якусь мить я навіть відчула себе вдома, у селі біля худоби. Так, тепер переодягнись. Ема тичнула мені в руки, невідомо чийсь марагдовий светер. Так ми вдамо, що ти побувала тут не один раз. Високий кудлати пес підстрибнув до Еми і пробував схопити одяг зубами. Ай! відсахнулася дівчина. Які вони тут скажені? Яну, давай бігом. Скоріше закінчимо зйомку, скоріше поїдемо додому. Я подивилася на камеру, на віку, яка гидувала навіть наближатися до собак, на надю, та познайомилась з хлопцем, що привіз тирсо для вольєрів, і якось змусила його роздати кашу замість себе. Один Денис без кар орудував граблями та лопатою. Мабуть, йому стало соромно за нашу компанію. І він вирішив компенсувати це власною працею. Досить, сказала я, Віка обурилась. Тобто у нас замало матеріалу, вона передивилася відзняті кадри, я нічого нормального не змонтую. Ніякого відео з притулку не буде. Я зачерпнула чергову порцію каші. Вимкни камеру, кінець. Гробець, ти при своєму розумі. вигукнула Ема. Надя вмить покинула свого тимчасового кавалера і прибігла до нас. Що сталося? перелякалась вона. В неї запитай. хмикнула Віка. Я нагодувала останню собаку і замінила воду у її мисці на свіжу. Дівчата, я дуже ціную ваші старання, але вирішила не використовувати собак не хочу брехати. Я б ніколи не приїхала сюди, якби не конкурс краси. Намагалась бути якомога щирою. Це не чесно та підло. Ми б ще в дитячий будинок поїхали, щоб розчулити суддів. Це ж лише собаки, закотила Надя. не перебільшуй. Але ви подивіться в ці очі. В тебе ту ж розмазалась, кивнула Віка. Та не в мої, у собачі. Я взяла мордочку найближчого песика в долоні. Вони так прагнуть уваги, а ми приперлися, щоб створити піар так не можна, навіть заради Макса. Ти все перекрутила, нехай, але це мій вибір. До нас підійшов Денис з двома щенятами на повідцях. З ними треба гуляти не менше 15 хвилин, промовив він, віддаючи мені один повідець. Іншим вже понадівали нашийники. Тож забирайте собі, а чого ви понадувалися? Бо у Яни благородство в одному місці заграла, пояснила Надя. Якщо ми нічого не зніматимемо, то я вшиваюся. Я з тобою. вигукнула Віка. Я, підхопила Емма, хочу в душ, щоб змити цю слину зі шкіри. Мене це відверто розгнівало. Ну, йдіть все одно ніякої користі від вас. Ніякої, Віка аж почервоніла. Та без нас ти провалишся на перших же хвилинах конкурсу. Я мала на увазі користь у притулку. А, дівчина на мить розгубилась, проте знову здійняла підборіддя догори. Але про конкурс все одно правда. Тоді краще я провалюсь із чистою совістю, як знаєш, колишні одночасно розвернулися та пішли геть. Три мушкетери, хай їм греть. А ти чого стоїш? перекинула свою лють на Дениса. Хотів вже приглядати за нами, то нас доганяй. За собаками виявилось цікавіше приглядати, ніж за вікою, тому я теж залишуся. Ну, цього я не очікувала, як хочеш. Після втечі колишніх я не була впевнена, чи вони захочуть допомагати мені і надалі. Залишалося тільки сподіватись, що курсова віки, гроші наді та стаття Емми залишилися важливими за образу. Настрій був препаскудний. Собачка поряд зі мною смикнула заповідець, просячи наздогнати її друга, який вже потягнув Дениса на прогулянку за двір. Мені не залишалося нічого іншого, як піти з ними. То в тебе тепер нова стратегія? запитав хлопець, коли ми порівнялися. Чим думаєш захоплювати увагу бикова? Вся надія на вроджений шарм. Денис розреготався. у цьому тобі не буде конкуренток. видушив крізь сміх. Ні? А якщо чесно, не знаю. Я зупинилась, щоб дати собаці змогу обнюхати кущ. Віка має рацію. Без них я піду на дно. Можна дати тобі пораду? Денис зупинився поряд. Ти вже давав і не раз. Наші підопічні заплуталися повітцями, і мені довелося підіймати свою собаку на руки, щоб звільнити її. Горобець, кидай цю марну справу, займись чимось корисним, нічого нового. А ось і ні. Я вже зрозумів, що ти не відмовишся від своєї мети. Наразі я саме за крок до цього. Ні, ти вперта, тому й йтимеш до кінця, заперечив він. Я хотів порадити залишитися собою не треба підлаштовуватися під стандарти, які тобі навіюють дівчата. Конкурс краси це чудовий привід показати бикову себе, себе, а не фейкову особистість. Якщо я покажу себе, то він навряд чи зацікавиться, Той й бій з ним. Невже ти настільки не поважаєш себе, що ладна прикидатися невідомо ким, аби тільки втримати коло себе хлопця? Я хотіла заперечити, але не могла підібрати слів. Все, що казав Ден, було правдою, а від усвідомлення цього на душі ставало геть гидко. Тобі легко говорити. Але ти не був на моєму місці. Я заучка, сіра миша, яку звикли не помічати. Половина однокурсників навіть імені мого не знають. Ось що в моєму випадку означає бути собою. Не надто привабливо, згоден. Поки ти себе не полюбиш. Тебе ніхто не полюбить. Банальщина. пробормотіла, смикаючи свого пса в бік дороги. Нам час повертатись. Подумай над моїми словами. Угу, пообіцяй. Та добре, добре, тільки відчепись уже. І так підсумки поїздки. Я не маю концепції та візитної картки. Посварилася з клубом колишніх і зрозуміла, що колись обов'язково візьму песика з притулку. Якось так. Глава сімнадцята Горобчика атакують німфи. Здаватися, це не про мене. Програти так, стати посміховиськом так, але тільки не здаватися. Занадто вже ціну мету я мала, щоб просто так взяти й опустити руки. Ось щось типу цього я торочила собі, коли після третьої пари збиралась на першу репетицію міск НЛУ. Лук. Яно почулося за спиною. Я озирнулась і побачила віку. Самого ранку ми не розмовляли, обмежилися стриманими привіт, і розійшлися по своїм справам. Що, не забувай посміхатися, промовила вона, повільно наближаючись до моєї парти. І тримай спину рівно. Я здивувалась. Ти все ще цікавишся моїм конкурсом, промовила потайки, скрещуючи в кишені пальці. Ну, я обіцяла Антону Степановичу. Павловичу, так, йому. Ясно. Ех, тільки но мені здалося, що я нарешті завела подруг, як все зруйнувала. Віка подивилася на мою засмучену міну і поклала руку мені на плече. Та годі, горобчику, Павлович, тут ні до чого, ми не кинемо тебе, промовила вже значно веселіше. Трохи попсихували, але потім подумали і вирішили, що ти маєш право обирати. Не хочеш використовувати собак, хоча це дійсно прекрасна і безпрограшна ідея, то не використовуй. Вигадаємо щось інше. Знаєш, я хочу довести цю справу до кінця. Я теж, мені аж від серця відлягло, але концепцію своїх виступів розроблю сама. Є ідея. Твій брат надихнув. Де? округлила очі. Мені вже страшно поділишся? Ні, нехай це буде сюрпризом. Сподіваюсь, ти не випікатимеш кекси на сцені, я розсміялася. Випічки не буде, обіцяю, поклала руку на серце. Насправді він допоміг мені відкрити очі на дуже важливі речі. Цікаво. Віка закусила губу. Напевно, вже планувала, як допитуватиме Дениса. Постривай, тоді в чому полягатиме наша допомога? Ну, мені все ще потрібні асистенти для театру тіней. Хоча постановку я знову зміню, вибач. Плюс без вас я не оберу сукню. І зачіску. Ось бачиш, а якщо моя ідея спрацює, і Макс таки зверне на мене увагу, то хто, як не ви, підготуєте мене до побачення. Не забувай, що моя кінцева мета аж ніяк не конкурс. Добре, домовились, посміхнулася Віка. Чухай вже на репетицію, потім все розповіси. Обов'язково. В мене наче крила за спиною виросли. Виходить, що клуб колишніх. Все ще діє, я не одна. В актовій залі вже зібрався натовп із студентів та викладачів. Учасниці юрбилися окремою зграйкою на сцені. Мені було достатньо ковзнути по них поглядом, щоб моя самооцінка не те, що впала до рівня плінтуса, а й покотилася кудись аж в оркестрову яму. Як же вам їх описати? Уявіть таку ситуацію. Афродіта, богиня жіночої вроди, спустилася на землю і вирішила народити донюк одну від Бреда Піта, іншу від Кріса Хамсворда, третю від Генрі Кавіла, і так далі по списку топ 14 секс символів Голівуду. А потім всі ті німфи підросли і вирішили взяти участь у конкурсі між Кенелу. Уявили? А тепер уявіть, як я почувалася серед цієї божественної еліти. Яно, ну, ми тільки вас і чекали. вигукнув декан, розмахуючи сценарієм над головою. Скиньте свої речі у крісло і приєднуйтесь до дівчат. Я збагнула, що все ще стою на порозі і не наважуюсь зробити крок всередину. Нога зависла у повітрі, як у солдата на плацу, а долоня буквально приросла до дверної ручки. Здавалося, якщо я її відпущу, то впаду у прірву і загину. Биков, залиште залу, вам тут не можна бути, продовжував командувати декан, бігом. О, Боже, ні, не зараз. Чому так швидко? Рятуйте, биков. До такого життя мене не готувало. Я на силу проковтнула кому горлі й спробувала зобразити невимушений вираз обличчя. Привіт. видушила, коли він підійшов до дверей. Макс підняв очі. Ти? Його вуста заграли посмішкою. Неочікувано, а конкурс стає дедалі цікавішим. Я залилася фарбою. Мене змусили. Пробурмотіла собі під носа. Подруга і куратор. Передавай їм окрему подяку від мене. Ну, все, передозування ендорфінами. Треба було щось відповісти, бажано дотепне. <с? <с?> ну, могло бути й гірше, я ж себе знаю. Поговоримо після репетиції, остаточно добив мене биков. Удачі. Макс пішов, а я поспіхом полетіла на сцену. Наша, хоч і коротка розмова. Послугувала таким потужним допінгом для змагань, що я вже й не помічала з верхніх поглядів та насмішливих зауважень конкуренток. Нехай хоч луснуть від своєї пихи, мене таким не пройняти. Те, що вони завчасно списали мене з рахунку, лише грало мені на руку. Як казав Наполеон найбезпечніший ворог це той, якого ти недооцінюєш. Зрештою, все пройшло не так важко, як я розраховувала. За задумом організаторів загальне дефіле плавно перетікало в танець. Пластика не моя стихія, але технічно я не партачила. Головне запам'ятати рухи, а колишні вже допоможуть відточити їх до ідеалу. Це як з іноземною мовою спершу вчимо лексику, потім працюємо з інтонаціями. Я думала нам підсунуть більш сильного джокера, наче між іншим прохопилася блондинка Аріна. Коли ми вже завершували репетицію, але яким чудом сюди потрапила ця яна, її подруга знизала плечима. Гадаю, оце жест милосердя від Студради, навіть не напружувалася говорити пошепки. Вона всю картинку псує, а я, між іншим, найняла професійного відеооператора. Ну, хоч буде з чого посміятися? Козе, знаю я цей прийом, емоційний тиск на суперника. Колись навіть таку доповідь на психологію готувала. Неприємно, звісно, але якщо вони думали, що я шмарки розведу, то не на ту нарвалася. Окей, розведу, та тільки не при них. Краще вдома в тиші й спокої. Щоб випадково не почути ще якісь приємності у свій бік, я поспішила змитися, коротко попрощалась з дівчатами і пішла. Думала знайти віку, якщо та ще в універі. Раптом в мене заграв телефон. Я подивилася на екран і знову впала в заціпаніння. Тебе й не наздогнати. вигукнув Макс, скинувши виклик. Поспішаєш на заняття? Та ні, я. Загалом Віка може й почекати. Я вже вільна, йду в гуртожиток. Чудово, тоді нам по дорозі. Уявляєте? Ні, ну ви уявляєте? Максим биков проводжатиме мене додому. Поки я переварювала цей факт, повз нас пройшла компашка злих німф. Кожна з них послала якийсь знак Максу хтось підморгнув, хтось помахав, а хтось відверто роздягнув його поглядом. Безсоромні. Чому досі не вигадали паранжу для чоловіків? Я б обов'язково одягла її на Макса, коли той стане моїм хлопцем, щоб ото не витріщались. Якщо ти не проти, промовив биков, повертаючи мене на землю. Звісно, не проти, тим паче нам все одно по дорозі. Як ти вже і казав, дихати. Дихати і думати перед тим, як щось говорити. Фух, зараз би хоч ковточок блакитних гаваїв для сміливості. Матір рідна, що за думки. З тим коханням я могла перетворитись на алкоголічку Ніяких коктейлів. Та й де б я їх узяла? В університетському буфеті тільки чай та розбавлений сік продають. Доводилося обходитися власними силами. Вперед. Глава 18. ЧАС друкувати талони Поки ми йшли коридорами і були в оточенні сотень студентів, я трималась більш-менш нормально. Коліна тремтіли, серце вистрибувало, але це вдалося приховувати. Однак варто нам було опинитися на вулиці, як мене накрило остаточно. А я все думав хто ж буде п'ятнадцятою учасницею? промовив Макс, скоса дивлячись на мене. Сюрприз, спробувала посміхнутись, але вийшло щось схоже на початок епіліптичного нападу. Не знаю, чи тобі казали, але я буду членом журі. О, не знала, а ще я не знала, навіщо брешу. Ага, тому приймаю хабарі і підкупи». Він підморгнув. Можна їжею. Я посміхалась, хоча й не була впевнена, що він пожартував. Шкода, але не маю чого запропонувати. В Моєму холодильнику навіть тергани голодують. Тотальна економія дійсно звузила мій раціон до рівня «вечерію чаєм з хлібом, а снідаю хлібом з чаєм. Доведеться грати чесно, подумки похвалили себе за більш-менш змістовну відповідь. Виявляється, це не так вже й важко. Молодець. Інші не надто переймаються чесністю. Наприклад, лада Доріна замутила з моїм сусідом. Тільки аби той дістав список питань для інтелектуального змагання, а ти їх маєш питання? Насправді ні, зізнався Макс, але ніхто у це не вірить. Щороку цей конкурс зводить дівчат з розуму, так готуються до нього, наче від нього залежить усе подальше життя. Я вже помітила, але ти, здається, взагалі не переймаєшся перемогою, бо в мене інша мета, яка як мінімум, зіпсувати свято тим красуночкам». Вижите, обмежилась головним. Хороша мета. Я болюватиму за тебе. Приємно, звісно, але інтуїція підказувала, що я не перша, хто це чує. І скільком ти казав те ж саме разом з тобою? запитав, сміючись, п'ятнадцятьом. Хоча б щиро. В мене знову задзвонив телефон. Дякувати Богу, вже не лівчику, як минулого разу. Я поглянула на екран незнайомий номер. Вибачилась перед Максом та підняла слухавку. Алло? Горобчику, це Денис, почувся знайомий голос. Я зараз не можу. Це стосовно роботи. Інша річ слухаю. Можеш вийти сьогодні о шостій вечора. За пару годин роздаси листівки, отримуєш гроші і будеш вільна. Так, зможу, а куди? Я зайду по тебе. Це недалеко від твого гуртожитку. Чудово, дякую, грошики. Невже в мене нарешті з'явиться хоч якась готівка? Тоді й чекатиму на дзвінок, ага, давай. День ставав все кращим і кращим. Тицяти людям папірці, це, звісно, не так престижно, як бути персональним репетитором, проте швидко і вигідно. Саме те, чого я потребувала. Молодець Денис не забув про мене. Хлопець. хмикнув Макс. Я помітила розчарування в його очах, лише на мить. Але воно точно було. У животі запурхали метелики. Здавалося, я й мала ладна злетіти над землею. Ні, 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 ні. Заторохтіла, наче боялась, що він зробить неправильний висновок і піде геть. То Денис, Хоча анатомічно він теж хлопець, але не мій. Биков сповільнив крок. Гаразд, поставлю питання інакше в тебе хтось є? Хтось. У мене? Здавалося, в моєму організмі відбувалася повна катастрофа. Кров кипіла, серце палало, а мозок взагалі не витримав і розплавився у калюжу, як інакше пояснити повну втрату надмисленням. Так, у тебе? В мене немає, прошепотіла, нікого. Тоді давай домовимось коли ти виграєш конкурс краси і перед тобою вистроїться черга з бажаючих запросити на побачення, я буду першим. Я жодного разу ще не раділа так сильно, навіть коли здала ЗНО з історії на сто балів, не могла вимовити ані слова, ба більше на очі навернулися сльози, тільки цього не вистачало. Бігом нахилилась і зробила вигляд, що зав'язує шнурок. Гаразд, промовила, ховаючи обличчя. Чергу я тобі забила, тільки талонів, на жаль, не маю. Поясню, чому після конкурсу. Макс присів на поряд. Не хочу, щоб пішли плітки про опереджене ставлення під час голосування, а ще не хочу давати конкуренткам додаткову причину ненавидіти тебе. Та нащо тобі те суддівство? Кидай конкурс, забирай мене скорі у вазі за сто марій. Будьмо разом, тільки ти і я. Ми одружимося, заведемо собаку, купимо дім в передмісті. А якщо я не переможу, запитала трохи усмілівши. Ти диви, вийшло навіть трохи грайливо. Не переймайся. Я забронював місце ще у кількох дівчат, тому не пропаду. Завбачливо. Я зраділа, що нарешті змогла зліпити пару слів в купу. Залишалося не наговорити зайвого. Піднялася на ноги і посміхнулася цього разу по нормальному. Шкода, що гуртожиток знаходився так близько до навчального корпусу, не встигла й оком мигнути, як опинилась біля пропускного пункту вахтерки. Цього разу через двері підеш. Чи тобі відчинити на балконі, підколов Макс. Через двері, щоки запалали. Дякую. Ми пройшли у фоє й опинилися на розвилці. Якщо виникнуть якісь питання, не соромся, пиши, промовив биков. Допоможу чим зможу. Добре, ще побачимось, торкнувся мого ліктя. Так, до побачення. І на цьому було б непогано розійтися. Але якби я не ляпнула на останок щось абсолютно дурне, то б земля перестала обертатися. Маю на увазі не того побачення, що побачення. Я пам'ятаю про чергу, <хи> тобто про це взагалі не думаю. Я зрозумів? Точно? схопила ковток повітря. Ти не думаєш про побачення. Знущаєшся, так? Трішки. Він з самого початку помічав мою реакцію на себе і не приховував, що йому це подобається. Ти дуже мила, Яно». І в цьому твоя зброя. О, бувай. Так, я спромоглася кивнути. Я мила. Ви чули? Ще ніхто не казав мені, що я мила. Всі компліменти, які лунали в мій бік, зазвичай зводилися до відповідальна і розумна, а мила це зовсім інший рівень. Отож, вся така мила і озброєна я побігла сходами в свою кімнату, аби встигнути переодягнутися на роботу. До речі, я так нервувала через прогулянку з Максом, що й забула про незручності свого взуття Чудодійна сила закоханості, глава 19. У вашій піці горобець. Денис підозріло подивився на мене. Можу лише уявити, наскільки тобі потрібні гроші, якщо роздача листівок викликає посмішку по самі вуха. Промовив він. Ну не могла я приховувати ейфорію. Не могла. Я знала, що негарно вихвалятися успіхами в особистому житті перед людиною, яка щойно розірвала стосунки, але мене наче прорвало. Макс провів додому, ну не провів. Він теж сюди йшов, проте це виглядало так, наче дійсно провів. І знаєш що? Ти впісялась від щастя? хмикнув. Ні, майже. Він назвав мене милою. Теж мені комплімент. Нічого він не розумів. Черствий, як позавчорашній хліб, я вирішила змінити тему, аби скептицизм Дена не затьмарював мій хороший настрій. Як твої курси, у нього загорілися очі. Завтра перше заняття, і відразу практика глянцевої глазурі, заторохтів десертний маніак Не можу дочекатися. Звісно, трохи хвилююсь, бо ж не хочу напартачити. Треба добре себе зарекомендувати перед Мариною Іванченко». Блін, це так хвилююче. Ото тебе штирить, не витримала я. Хто б казав? Денис розтягнув губи у посмішці і захлопав віями, копіюючи мене. Макс подивився на мене, Макс подихав у мій бік. О, Макс він навіть говорив зі мною життя прожити не дарма!» Ну, я хоча б за реальною людиною впадаю, а ти за кондитеркою. Згадується мені, як хтось називав ту кондитерку райською. було діло. Я досі пам'ятаю той смак, але дену про це знати не обов'язково. Колись ти випечеш велику імбірну печенюшку і одружишся на ній, гумор дошколяти. А по-моєму, дотепно. Ми дісталися на великої піцерії. Насправді я дуже часто проходила повз неї, проте нічого там не купувала через високі ціни. Це тут? Так, проходь всередину я покличу старшого. Заклад був витриманий у класичному італійському стилі, затишний та світлий. Отакий не соромно закликати гостей. Лише я встигла роздивитися інтер'єр, як до мене вже повернувся Ден а разом з ним і менеджер. «Добрий вечір, Яно, привітався чоловік і поклав на столик біля мене стос ярких листівок. Досить високий, маю визнати. Перевдягнутися можна у підсобці». Перевдягнутися, не зрозуміла, у костюм. Який костюм? Я подивилася на Дениса, але той тільки знизав плечима. Менеджер відповів замість нього Піци, хіба вам не пояснили? Невдоволено похитав головою. Ми ж тому й платимо більше, ніж прийнято, бо промоутер має бути одягнений у костюм. Денисе, покажи я нікуди пройти. Гаразд, я попленталася слідом за Деном. Інтуїція підказувала, що вбрання мені не сподобається, але я навіть не уявляла, наскільки. Посеред кімнати для персоналу стояв гігантський поролоновий кусень піци з отворами для голови, рук і ніг. Ну, Ден почухав потилицю. Принаймні тобі буде тепленько, я хотіла тріснути його об стіну, чесне слово. Чому ти мене не попередив? прошепіла, тицяючи пальцем у піцу. А якщо я зустріну Макса у такому вигляді, я й сам не знав, чесно, він зобразив невинне личко. Ти хоч приміряй, може, воно не так вже й погано буде. Я скинула куртку і натягнула костюм поверх светра, Почувалась максимально по дурному, руки стирчали і не опускалися, між ніг висіла салямі розміром з тарілку. а бортик піци впирався у підборіддя, як бандаж після перелому шиї. Як я до такого докотилася. Тобі личить, промовив Денис, насило стримуючи сміх. І обличчя таке червоне, наче помидорка чері. якраз в тему. Мовчи. Якщо хочеш жити, то мовчи. Слухай, а може, тобі піти у цьому на конкурс? Точно будеш виділятися на фоні інших, і на сукню не треба витрачатися. Все-все, замовкнув. Так, мене з дитинства вчили, що будь-яку роботу треба поважати. Якби я зустріла когось у такому костюмі, то б просто узяла листівку і пішла далі. Але самій вийти на вулицю у вигляді піци ще й з моєю сором'язливістю прирівнювалося самогубству. — Якщо зробиш хоч одне фото, загарчала я, ні, якщо навіть подумаєш про це, то я за себе не ручаюся. Добре. кивнув Денис. Я зітхнула, зібрала волю в кулак і пішла працювати. Так, а що робити? Маю ж я чимось платити за ту бісову сукню. Як роздасте, зайдіть в мій кабінет за оплатою, кивнув у спину менеджер. Що вам сказати? Враження грандіозні. Попри такий масивний одяг, я почувалася абсолютно голою. Першу листівку віддала лише через хвилин десять після того, як опинилася на вулиці. Спершу просто стояла посеред тротуару й молилася, щоб не зустріти нікого зі знайомих. Потім намагалась уявити себе невидимкою. не працювало. Як на зло, ще й вітер здійнявся, а відтак піца перетворилася на парус. Стояти було важко, мене зносило з ніг. Зрештою, я наважилася підійти до бабці з собачкою. Тицнула їй папірець та, святкуючи успіх, змилась якомога далі. Після цього стало трохи легше, і справа зрушила з мертвої точки. Впоратися за дві години, звісно, не вийшло. Здавалося, що я цілу вічність прикрашала собою вулицю. Ноги боліли, а шия затерпла, як після нічної поїздки в автобусі. Проте листівок залишалося все менше, і це додавало наснаги. Апетитна. вигукнув якийсь козел, проходячи повз мене. Я перелякалась. На дворі було вже темно, контингент навколо змінився, а уява малювала страшні картини. Рятуючись від потенційної небезпеки, Яку, власне, сама собі й вигадала, я бігом роздала останні рекламки і чкурнула рятуватись у затишок кафе. Менеджер вже закінчив працювати і сам йшов додому. Я залишив гонорар Денису, відповів, перестрівши мене у дверях. І знаєте, я спостерігав за вами з вікна, тому більше ми співпрацювати не будемо. Краще пошукаємо когось більш розкутого. Добре, було цілком очікувано. Дякую. Я й сама не збиралась приходити знову, тому не дуже й засмутилась. Скинула на нависний костюм, розім'яла шию і опустилась на стілець, щоб перевести подих. Ніколи не думала, що сидіти може бути настільки приємно. Потім набрала Дена. Неси мої гроші, промовила у слухавку. Поки він ішов, я ледь не задрімала, втомилась, як собака. Ти все ж таки впоралась, пролунало над вухом за кілька хвилин. Я підняла голову й мимоволі відкрила рота, щоб там не казали, а чоловіки у формі справді привабливі, навіть Денис. Чорний кухарський кітель додавав йому солідності й мужності. Ого, не зразу збагнула, що промовила це в голос. Хлопець ледь помітно посміхнувся. Ось чесно зароблення. Простягнув дві двохсот гривневі купюри. Гадай, насправді ти здобула набагато більше, ніж оці копійки. Здолала свої внутрішні бар'єри, поглянула страху у вічі. Я забрала гроші і сховала в кишеню. Не напружуйся, Ти мене підставив, і можеш скільки завгодно заганяти про високі матерії. Але я все одно ображаюсь. Кажу ж, що не знав про костюм, але від цього не легше. Хочеш їсти? раптом запитав Денис. Я б зараз і слона зжерла. Міс, за вами дійсно корона плаче, закотив очі. Ходімо, вибереш собі з меню. Ага, розбіглася. Я накинула куртку і застібнула її на всі гудзики. Не для того я вставляла себе клоунесою, щоб все на кафе спустити. Я пригощаю, перервав Денис. Вважають це компенсацією за стрес. От негідник. Знаю, як знайти підхід до дівчини. Стрес жахливий. Мені може знадобитися поміч психолога. Візьмеш ще й десерт. Боюсь, мою психіку врятують тільки найдорожчі позиції. Горобець Не наглій. Ти будеш їсти, чи ні? Буду, здалася я. Тоді йди у зал і знайди собі столик. Хіба ж я могла услухатись такого солідного чоловіка? Ох, ці кітеля. Глава двадцята. СУКНІ шмарклі і блискучі карми. Час до конкурсу невпинно спливав. Я намагалась не гаяти ані хвилини. Вдень під суровим наглядом колишніх репетирувала танець і дефіле, ввечері, увімкнувши настільну лампу, доводила до досконалості свій тіньовий театр. Єдине, що в мене більш-менш виходило. А вночі писала текст для візитної картки. Ти маєш рухатись плавно, пластично, всоти повторювала Ема. Спостерігаючи за моїми конвульсіями під музику. Відчуй ритм, я відчуваю. То чому тоді смикаєшся, як зламаний робот пилосос? Мій дід, коли п'є, і то краще танцює. Так, горобчику, кивнула Віка, ти занадто скута. Розслабся і спробуй тримати задоволення, надя хіхікнула Ти кажеш, як мій перший хлопець, але то було не про танець. Та годі, в неї просто стиль такий. Встав на мій захист Денис. І це той, хто сміявся гучніше за інших. Щось типу техно. Яке техно у вечірній сукні, обурилася Віка. До речі, про сукню. Ема і надя переглянулися. Може, зробимо паузу і поїдемо по сукню? То була хороша ідея. Сукня один із найважливіших елементів конкурсу, а я й досі не забронювала її в прокаті. Краще зробити це завчасно, аби в останній день наганяти по Києву. В пошуках чогось пристойного. Я не проти. «Ден, поїдеш з нами? запитала Віка. Чоловіча оцінка не завадить. Ну, клас. Який сенс у присутності хлопця, котрий заявляв, що мені варто виступати в костюмі пітци? І взагалі, відколи це він став членом нашого клубу, затесався зайцем без запрошення. Це не обов'язково, в нього, мабуть, купа більш важливих справ. Та ні, знизав плечима Денис. Я сьогодні вихідний. Якраз є час, аби підготуватися до наступного заняття на курсах. Не відступала я, сподіваючись, що хоч це його зачепить, я й так встигну. Ема звела погляд до неба. Ти що, соромишся, Дениса? хмикнула. Ні, збрехала я. Ну, то поїхали. Я уявлення не мала, чому Ден вирішив попхатися з нами. На його б місці я б сиділа дома і насолоджувалася відсутністю дівок. Які останнім часом окупували ледь не увесь простір його житла. Ні, ну тепер то я, звісно, знаю його мотиви, але вам поки що про них не розповім. Має ж бути в моїй писанині хоч якась інтрига. Коротше, поїхали далі. Ми дісталися торговельного центру і відшукали магазин, про який говорила Надя. Це тут вона розпливлася у посмішці. Чи не рай? Кому як? прошепотіла я. Застійки визирнула продавчиня, пухкенька жіночка у літах. Вітаю, промовила вона. Чим можу допомогти? «Добрий день». Віка пройшлась уздовж десятків вішаків із сукнями. Що ви даєте на прокат? Продавчиня провела нас до окремого закапелку. Ось одяг з історією, є вінтаж, є сучасні моделі. Можете роздивитися і поміряти. Якщо виникнуть питання, я буду поряд. Добре. Я з повною розгубленістю подивилася на дівчат, а ті зрозуміли, що треба брати ініціативу в свої руки, І заходилися носити у примірочну один наряд за іншим. Денис теж встрягав з пропозиціями, але вони швидко відкидалися експертами. Просто сядь на диванчик і чекай, поки Яна не переодягнеться, скомандувала Віка, тоді й скажеш свою думку. Яка ж ти нестерпна, скривився він. Як і належить сестрі. Все ж таки Денис послухався. Сівся напроти примірочної, як суддя якогось шоу про моду, і заявив: Чекаю на перший образ. То почекай ще. пропихтіла я, намагаючись розібратися з бретельками на сукні. Почувалася рибою, що потрапила у сіті. Нарешті влізла, застібнула блискавку на спині і стерла під з чола. Ну як? Відсунула завісу, показуючи Денису і колишнім сріблясте непорозуміння на собі. Як трансвестит, постановив хлопець. А на вішалці вона здавалася такою стильною, зітхнула Надя. Давай наступно. Я позбулася срібної сукні й одягнула атласно червону. Ось вона Денису сподобалась. «Хм, непогано, промовив він, навіть дуже. Віка поспіхом прикрила мене черговою сукнею. Хто б сумнівався. вигукнула вона. Там же соски просвічуються. Я залилася фарбою як Хамелеон, і забігла в примірочну. Скажи, що ти нічого не помітив, змолилася звідти. Ден, хочеш, щоб я збрехав? Взагалі то я хотіла, щоб він кудись зник. Тоді просто мовчи. Сціпивши зуби, пернула у синю, оздоблено стразами Сваровські. Нормально, схвалила Віка. А тобі самі як? Я покружляла біля дзеркала. Виглядало дійсно гарно, благородний, насичений колір, не вульгарне, але відкрите декольте та й розмір мені підходив. Вже думала зупинити вибір на тому варіанті. Коли у дзеркалі промайнула інша сукня, я обернулася. Неподалік від нас, продавчиня одягала на манекен дещо абсолютно дивовижне. З ледь не дитячим захватом я обійшла навколо неї. Як гарно! Вихопилась у мене, та сукня перевершувала всі інші в магазині, виділялася, мов троянда посеред ромашкового поля. Вона була ніжною, димчато-бузового кольору, не розтяцькована камінцями, бісером чи іншими радощами сороки. Та, попри це, притягувала погляд. Я ніколи не думала, що зможу закохатися в одяг, але так воно і сталося. Новинка, відрекламувала продавчиня. Коли колишні з Денисом теж зібралися навколо манекену, шифон з люрксовою ниткою, на вагу, як пір'їнка. Скільки воно коштує? запитала ема. Три вісімсот. ж я не могла таке собі дозволити. Мені навіть п'ятсот гривень за прокат було важко віддати, а така сума, ще й за річ, яка одягнеться лише один раз, я провела кінчиками пальців по спідниці, прощаючись з тією красунею. Якщо хочете, можете приміряти, загорілася жінка, помітивши мій захват. Маю ще одну таку. Та ні. Навіщо собі серце краяти? Дякую. Не відмовляйся, промовила Ема. Хоча б подивишся, як вона на тобі сидітиме. На манекенах все круто виглядає, а на тілі інша історія. Хоч не сумуватимеш. Так, підхопив Денис, спробуй, Ну, хіба що тільки для того, аби розчаруватися у ній. Збагнувши, що ми не націлені на покупку, жінка вже без ентузіазму простягнула мені сукню близнюка. І знаєте що? Краще б я її не міряла. Вона була розкішною. Ні, я у ній почувалася розкішною вперше за своє життя. Тепер усе, що ти одягала до цього, здається непотребом, сказав Денис. Він навіть піднявся зі свого трону, щоб краще мене роздивитися. Тобі дуже личить. Дівчата теж замилувались, а ці прозорі крильця на плечах. Як у феї. Якщо підібрати волосся й відкрити шию, Віка закрутила копицю моїх локонів на потилиці. Було б ідеально. Було б, мій голос звучав, як у віслючка Іа. але вона занадто дорога. Давай я хоч сводкою на пам'ять, запропонувала Ема. Ого, угу. якась сукня, всього лише шматок тканини. А я так не хотіла розлучатися з нею, то було взагалі нетипово для мене. Напевно, вплив колишніх давався у знаки. Все, я не можу на це дивитися. В очах Наді забриніли сльози. Невже я виглядала настільки нещасною? Вона пірнула у сумочку і дістала звідти ті самі дві тисячі, які я давала їй нещодавно. А може, й не ті? Я ж їх не мітила, не суть. Ми маємо її купити. Мені перехопило подих. Ні, не вигадуй. Тобі треба заплатити за житло. Попрошу відстрочку», – відмахнулася Надя, не вперше. Все одно, не сперечайся, дай мені зробити хоч одну добру справу. Я про свою карму піклуюся. Денис теж поліз за гаманцем. Тоді моя карма теж хоче скинутись, скільки там не вистачає. Тисячу вісімсот. вмить підказала продавчиня. Гаразд, ну, тоді я скинусь. Промовила Ема. В мене є заначка. Ось візьміть хоч чотириста. Віка тихенько вилаялась. А я тепер виглядаю жлобярою, теж дістала гроші, відкладала на татуаж губ. Але нехай, в мене ж, виявляється, є такий щедрий брат. Позичи, якщо що. Ніфіга, відповів Денис, але її купюри теж поклав у спільну казну. Я вже ревіла, як ненормальна. ви Ви найкращі. Тремтячими руками простягнула й свої заощадження, а потім узялася обіймати свою групу підтримки. В мене немає слів. Ну, все, прошепотів Ден, плескаючи мене по спині. Не розмазуй шмарклі по моїй футболці. Вибач, дружба це прекрасне слово. Я переконувала себе, що не потребую її, поки не відчула підтримку клубу. Не знаю, ким була для них я на горобець експериментом, розвагою. Тягарем чи шляхом для отримання власної вигоди, але мені кожен з четвірки навпроти став справжнім другом. Глава 21. щоб життя медом не здавалось. Нова сукня стала головною прикрасою кімнати. Я так трусилася над нею, що навіть побоялася сховати шафу, та була старезною трохлявою. Зі захнутими гвістками та скапками власне, як і належать гуртожитковим меблям. Натомість я повісила свій скарб на книжкову поличку навпроти свого ліжка І милувалася ним перед сном. Єдиний мінус у нічній темряві це виглядало трохи лячно, ніби привид завис у повітрі. Та що поробиш кращого місця в моїх апартаментах не було. Настала черга генеральної репетиції. Я вже не нервувала, принаймні так, як раніше. Більше того, мені дійсно хотілося, щоб той конкурс скоріше відбувся вийти на сцену, зробити все від себе залежне і нарешті видихнути з полегшенням. А якщо Макс не жартував і дійсно після всього запросить мене на побачення, я стану найщасливішим горобцем у світі. Загалом нормально, але досі є на що треба звернути увагу. З виглядом великого театрала підсумував декан. Яно, дефіле – це не військовий марш. Не варто так розмахувати руками. Катерино, не намагайся стати попереду інших учасниць, тебе і так добре видно. Так, що там по талантах? Весь реквізит привезли. Перевірте, щоб все було на місці. Вибачте, схопилася я, а ви можете десь позначити, щоб під час мого виступу вимкнули світло. Ну, якщо тобі так буде комфортніше, хмикнув чоловік. Між дівчатами прокотився смішок. А ще позначте, втрутилася ріна, щоб глядачі заплющили очі під час її танцю, візитної картки та опитування, пожалійте їхню психіку. Мене така нахабність неабияк розлютила. З вуст колишніх вилітали й гірші підколи, але то було у позитивному руслі, а ось красотуля говорила з неприхованою уїдливістю. Я склала руки на грудях, щоб виглядати більш загрозливою. Боже, як смішно. Ти часом не думала спробувати себе в стендапі? Ні, спокійно відповіла дівчина. Шкода, бо потенціал так і пре. Аріна нахмурила брови. Куди там мені? награно зітхнула вона. Я б все одно не змогла розсмішити людей краще, ніж ти, коли розгулювала у костюмі піци. Мені зробилося зле. Я скосила погляд на інших дівчат, ті насилу стримували сміх. Не обов'язково було володіти геніальною дедукцією, аби зрозуміти, що всі в курсі. Аріна дістала телефон і повернула його екраном до мене. Вся та впевненість, про яку я писала вище, просто вивітрилась. Знаєте, що там було? Ні, не фото. Вона зняла відео, підставила під нього музику і завантажила це у Тікток. Контент непоганий. Я наближаюсь до людей, хочу дати їм листівку, але потім соромлюся і удаю, що просто проходила повз. І так кілька разів поспіль. Якби у головній ролі був хтось інший, то виглядало б дійсно смішно. Ледь не забула, в очах Аріни заграли бісики. Хорошим настроєм треба ділитися з іншими, і ця коза поширила ролик у всі соціальні мережі. Ну, що, горобець? Хотіла привернути увагу бикова, тобі це точно вдалося. Насолоджуйся популярністю. Ти. Ти. У мене боролися два нестримні бажання. Хотілося розбити той телефон об голову Аріни, і водночас голосно розплакатися. Ні перше, ні друге я собі дозволити не могла. Натомість звернулась до дівчат. А що ви смієтесь? Сьогодні вона тролить мене, а завтра за вас візьметься. Сподівалася, що хоч декан за мене заступиться, але виявилось, що увесь цей час він обговорював якісь питання зі звукооператором. Я ніби повернулася у школу, почувалася затюканою, самотньою дівчиною, над якою насміхаються сильніші. Так і не дібравши слів, аби відповісти Аріні, я покинула репетицію, відсиділа ще одну лекцію, а потім втекла у гуртожиток. Тим часом відео, як бісів коронавірус, Поширювалася між усіма моїми знайомими. «От падлюка!» – лютувала Емма телефонною розмовою. Ти, головне, не ведись на цю провокацію, вона лише намагається зламати тебе. В неї виходить. Забий. Я зрозуміла, якби ти голою була чи під кайфом, а так просто працюєш. Тут нема чого соромитись. Я посміховисько заскглала, падаючи на подушку. Блін, стільки працювати над образом. Всі ці вії та макіяжі. Для чого? Щоб в результаті запам'ятатися піцею. Постривай, хтось приперся. Я витерла сльози, взула, капці і пішла відчиняти. Останнім часом сусідка навпроти заходилася позичати цукор. Вибачте, але мої запаси теж не безкінечні. Та й настрій був настільки кепський, що я налаштувалася виказати все обурення, яке мало звалитися на Аріну. Що? гаркнула, штовхнувши двері. Привіт. На порозі стояв точно, Макс. Він збентежено посміхнувся, а разом з тим погасив у мені всю накопичену лють. О, функція красномовства, як завжди, заглючила. Як ти тут? Як? Прийшов поговорити, можна увійти? Звісно, промовила я, аж потім згадала про сукню. Не хотіла засвітити свій головний козир. Ні, вибач, ти плакала? раптом запитав биков. Ні. Я відвела погляд. Тоді чому в тебе червоні очі, алергія, збрехала перше, що спало на думку. На Аріну. по мені немов розряд току пройшовся. Померла остання, квола надія на те, що до Макса відео не дійде. Ти дивився? Так, кивнув. Але я не бачу жодної причини, що плакати. Ну, посміялася з тебе і що. Це ж, навпаки, добре, ти підняла людям настрій. Ти не розумієш. Я не хотіла нити, але мені подобалося, як він мене жалів, тому не змогла зупинитись. Я ж сама винна. Мене ніхто не змушував одягати той костюм. Треба було відмовитись, коли з мене почав кипкувати Денис. Але ж ні. Хотіла довести справу до кінця. Думаю, Денису вже теж перепало Від віки. Я не відразу зрозуміла, наскільки велике значення мала його репліка. Спершу посміхнулася. А потім мені стало жарко. Звідки він знав, що Денис брат Віки? Стала панічно згадувати наші розмови. Я ж точно ніколи не згадувала про будького з дівчат, тоді чому із сотень Денисів у столиці він згадав саме про того. Макси сам збагнув, що бовкнув зайвого. Він міцно стиснув губи, немов боявся прохопитися ще раз. Але все пізно, пізно. Звідки ти? Мене накрило такою хвилою сорому, що я ледве стримувала свій розпач. Він знав про колишніх. Знав, бо інакше б не м'явся, наче його схопили на гарячому. Макс довго збирався думками, перш ніж зізнатися остаточно. Мені здається, що ти трохи перемудрила з тим клубом, нарешті промовив він. Я відчула приступну доти. Мабуть, мій організм вже не знав, які ще сигнали надати, аби скоріше закінчити таку стресову розмову. Я задки, як черепашка у панцир, сунулася в свою кімнату. Хто тобі розповів? пискнула, тримаючись за двері. Хто з них? Це неважливо. Та й усе, що ви там замутили, було зайвим. Хто? Просто скажи. Подруги трястя їм. Моя підтримка та опора. Я ж на них ледь не молилася. Моя мама мала рацію нікому не можна довіряти. Нікому. Ну, гаразд, Макс наважився подивитися мені прямо в очі. Віка. Глава 22. КрапКИ над і Як не вмикати істеричку, коли здається, що увесь світ зговорився проти тебе? Якщо знаєте способи стримати свій гнів, то напишіть їх у коментарі. Бо я у цьому питанні справжній нуль. Ніколи не думала, що зможу гупнути дверьми прямо перед носом коханого. Змогла. Сховалася від нього, щоб не бачити і не чути. Потім кілька годин ревіла у подушку, заснула, прокинулась з головним болем та опухлими очима. На телефоні назбиралося кілька повідомлень від Макса Як ти? Давай поговоримо набери мене, як зможеш. Який сенс нам говорити? Щоб я вмерла від сорому? Ні, дякую. Замість цього вирішила розставити усі крапки над і й офіційно заявити, що клуб колишніх розпадається. Скинула на флешку те, що встигла написати для дипломної віки, а було там небагато, переодягнулася у свій звичайний одяг, аби почуватись хоч трохи впевненіше, І, розіславши всім дівчатам смс з проханням зібратися у віки, вийшла зі схованки. Спеціально йшла повільно, аби Ема і Надя встигли приїхати першими. Прокручувала в голові ймовірний діалог, налаштовувала себе зберігати спокій та ясний розум. Тільки ніфіга не спрацювало. Щойно Денис запустив мене в квартиру, я вибухнула як плаксива бомба. Ти знав? наїхала на першого, хто потрапив під руку. Теж знав і підігравав їм? Ден округлив очі. Ти про що? Де вони? Де колишні? Пішла коридором, шукаючи своїх зрадниць, хлопець спіймав мене за руку, змушуючи зупинитися. Що таке. рикнула я. Якщо він подумав заспокоїти мене, то марно старається. Це не вдалося навіть Максу, тож йому тим паче не світить. Розутеся забула, кинув на мої запилені кросівки. На Вамериці живемо. Ах, дітько, На силу розв'язала шнурки, ці, наче, теж зговорилися проти мене, скинула взуття. Я рушила прямо в спальню віки. «А, все кубло вкупі, плеснула в долоні, побачивши дівчат. Зібралися обговорити новий план знущання з мене? Ти ж нас сама покликала, наче нічого не розуміючи, промовила Надя. У тебе все нормально? Все ненормально. Віка підійшла ближче і простягнула до мене руку. Якщо ти так засмучена через те відео, почала вона, я відскочила в бік, Боляче вдарившись булкою об кутумбочки. Та що ж це за день такий? Спалахи на Марсі, магнітні бурі? Місяць в дупі. Ай, біси з ним. Розуміючи, що колишні обрали стратегію партизанів, я запитала напряму. Навіщо ви розповіли Максу про клуб? А щоб це прозвучало ще більш загрозливо, додала К «Кози!» Надя земою переглянулися. Ми не розповідали, майже одночасно промовили вони. Тоді я перевела погляд на віку. Тобі нема сенсу брехати, промовила особисто до неї. Я все знаю. На мить в очах дівчини промайнуло каяття. Вибач, нарешті пробурмотіла вона, опустивши голову. Що? Ден вирішив більше не підслуховувати під дверима і увірвався у кімнату. Здавалося, він був обурений не менше мене. Ти здуріла. Перше правило клубу не згадувати про клуб. Віка склала руки на грудях, підійшла на безпечну відстань. Не було у нас таких правил, промовила вона. Та й хто б міг подумати, що Макс виявиться таким треплом?» Прямо як ти, загорілася Надя. Я думала, що коли хтось із нас і проговориться, то це буде Ема. Гей, а чого я? Денис кивнув. Я теж більше до Еми схилявся, вибач, обернувся до неї. Просто в тебе були найдивніші мотиви допомагати горбцю. Якась стаття. Моя стаття. дівчина зблідла. Все, що я записувала, тепер і даром нікому не потрібне. Стільки праці коту під хвіст. Дякую, Віку, що зіпсувала класний матеріал. Матеріал? Вона мені репутацію зіпсувала. Все, моя грізність закінчилась, я повернулася в образ плакальниці. «В мене ж тепер жодного шансу немає. В тебе його й так не було, промовила Віка. Тому я поговорила з Биковим. Не дивіться на мене, як інквізитори на відьму. Зараз усе поясню. Будь ласка, просичав Ден. Віка стала переминатися з ноги на ногу. Це сталося ще до заснування клубу. Яно, не ображайся, але ви з Максом з різних полюсів. При цьому твоя пропозиція з дипломною була дуже заманливою. Тому я вирішила перестрахуватися І того ж дня зустрілася з Биковим. Ну, ми ж не чужі люди. Він погодився підіграти. Хто ж знав, що ти зайдеш настільки далеко? Постривай, мені наче землю з під ніг вибили. То всі наші з ним зустрічі були підлаштовані. І на стадіоні, коли я тікала, і після клубу, і ця прогулянка до гуртожитку. Хто небудь зітріть мені пам'ять. За оте проводжання я нічого не знаю, поспішила додати Віка. Але мінімум дві зустрічі, ну так, не випадкові, мені прикро, чесне слово. Надя звелася на ноги і схопила свою сумку. Я в шоці? Для чого ми стільки часу витрачали? Ще й горобця у конкурс затягнули. Це свинство, віко, я йду звідси. Ема була не менш пригніченою. Мені тут теж нічого робити. Яно, ти з нами? Так. Я поклала на стіл флешку. Тут деякі матеріали по твоїй дипломній. На більше ти не заробила. А й попроси, будь ласка, Макса, щоб більше не писав мені. Нехай марно не старається, все скінчено. Денис буравив сестру поглядом. Догралося. Хоч ти не чіпай. вибухнула Віка. Хочете йти? Прошу. Вас тут ніхто не тримає. Зробили з мене всесвітнє зло. Наступного разу, Яно, шукай когось рівного собі. Може, тоді не доведеться збирати цілу бригаду консультантів? Не слухай її. Ема підштовхнула мене до виходу. Насправді Віка мала рацію, я намагалася стрибнути вище своєї голови. Ще й той конкурс краси. Я поверну сукню в магазин і віддам вам гроші, промовила до дівчат. Дякую за все. Якби я була мудрішою, то б назвала цю пригоду хорошим життєвим досвідом. Але як виявилося, Мудрості в мені було так само мало, як у віці совісті. Саме тому, замість висновків, я зробила дзвінок у деканат і повідомила, що знімаю свою кандидатуру з конкурсу. Київ поринув у нічну дрімоту. Гуртожиток потихеньку затихав, а мені, як на зло, більше не хотілося спати. Душі було порожньо, в холодильнику також. Я доїдала останній шматок печива і шукала в гуглі комедію. В якій би не було ані романтики, ані дружби. Сподівалась, що хоч кіно зможе підняти настрій. У двері хтось тихенько пошкрябався, вдома нікого немає, вигукнула, сподіваючись, що непроханий гість зрозуміє натяк. Горобчику, почувся голос Віки. Відчини. Я аж поперехнулася. Ось кого точно не чекала, так це її. Не хочу з тобою розмовляти. То не розмовляй, просто слухай. Ні, тоді я говоритиму прямо тут. Ти ж мене все одно чуєш? Більше не чую, я одягла навушники. На жаль, навушників у мене не було, закрила вуха долонями, але це не допомагало. Ден сказав, що не пустить мене додому, поки я не вибачусь, і він не пускає. Реально, зачинив, падло двері, уявляєш? Але я й сама прийшла б до тебе. Мені так хріново. Пусти, будь ласка, лише на десять хвилиночок. Обіцяю, ти не пошкодуєш. Я вже сто разів пошкодувала, що зв'язалася з тобою. Ти мене все одно слухаєш, зраділа Віка. Це означає, що тобі не байдуже. Ну, Яно. Звісно, не байдуже. Навіть боляче. Ніколи б не подумала, що мені зможе розбити серце дівчина. Гаразд, здалася, але тільки на десять хвилин. Глава двадцять третя. Одна переписка замість тисячі слів. Перше, що я помітила, Віка поводилась геть нетипово для себе, притаманна їй самовпевненість кудись зникла. Плечі були опущені, а погляд блукав підлогою. Горобчику, прошепотіла, закриваючи за собою двері. Я налажала, знаю. І щиро про це жалкую. Я не думала, що ми зможемо стати подругами. В мене тої подруг ніколи не було. Хлопці були а ось подруги. В тебе їх не буде, поки вважатимеш себе розумнішою за інших. Я відступила вбік, дозволяючи їй пройти в глиб кімнати. Віка роззирнулася по сторонах, побачила сукню і важко зітхнула Ти не повинна відмовлятися від конкурсу. Я вже ще не пізно передумати. Я кажу, це не тому, що обіцяла Антону Павловичу. Нічого собі, у стресовій ситуації Віка навіть згадала ім'я викладача. Ти маєш довести цю справу до кінця не заради Макса, а заради себе. Нехай усі дізнаються, яка ти насправді класна. Я сіла на край ліжка, Віка опустилася поряд і продовжила. Якщо бути максимально щирою, то клуб колишніх найкраще, що відбувалося зі мною за останні роки. Завдяки тобі, Горобчику, я відчула себе потрібною саме через це і продовжувала вам брехати. Не хотіла втратити компанію. Егоїстка, знаю. Кілька хвилин я мовчала, переварюючи, почути. би мені не хотілося злитися на віку й далі, людь безповоротно згасла. Якщо чесно, то не очікувала, що ти прийдеш, зізналась. Мене замучили совість та Денис. Якщо брата можна відіслати нафіг, то до совісті доводиться прислухатись, тим паче її вуста повільно розтягнулися у посмішці. Що ще? Я напружилась, не лякай мене ще більше. Маю тобі дещо показати. Віка дістала телефон. Після цього ти просто зобов'язана пробачити мене. Заінтригувала. Ось. В її очах затанцювали вогники. Читай. Віка відкрила свою переписку з биковим. Спершу мені захотілося відвернутись. Було таке враження, наче я пхаю носа в чужу брудну білизну, але цікавість взяла гору. Ти придурок? Навіщо все розповів? Випадково, як вона? А мій стан тебе не бентежить? Я ж тепер ворог народу, допоміг називається. Я поговорю з Яною, коли вона трохи заспокоїться. Ні в якому разі, навпаки, не показуйся їй на очі, бо ще від сорому в інший універ переведеться, не роби гірше. Але тоді вона подумає, що я прикидався. Блін, биков, не тупи. Я ж кажу, що вона знає. Це ти тупиш. Вона мені дійсно подобається, а через усю цю хрінь. Тепер уникатиме. Що? о О-о, в якому сенсі подобається? В прямому все гуляй, віко, я сам розберусь. На мить в мене зупинилося серце. Перечитала все ще раз. Прекраснішого тексту я ніколи не бачила. Якби було можна, то роздрукувала б ті повідомлення на пам'ять в рамочку і на стінку. Це правда? запитала, повертаючи телефон. «Переписка реальна? Реальна. Присягаєшся? Навіщо мені ще гірше забрехуватись? Не знаю. Може, ти досі розраховуєш отримати дипломну?» Та біс з нею, тією дипломною, я сама напишу, куплю. Яка різниця? Зараз мова не про мене. Так, клуб був не зовсім чесним, але він теж приніс плоди. Головне, що завдяки йому ви зустрілися. Тут ти не посперечаєшся. Сама б я ніколи не наважилася говорити з Максом. Що мені робити далі? Спершу надрати зад Аріні на конкурсі, Віка кивнула на сукню, а потім дати шанс бикову. Ну і мені. Ну, ж, богоробчику, ти сильніша, ніж вважаєш. Я подивилася на віку, не була впевненою, що чиню правильно. Може, й не варто було довіряти їй знову, але куди правди діти? Мені дійсно хотілося примирення. Пообіцяй бути чесною. Більше ніяких махінацій за моєю спиною. А ти пообіцяй не кидати конкурс краси. З цим буде важко, бо я вже кинула. Дорогою від тебе подзвонила декану. Дзвони ще раз. Або, якщо хочеш, я йому сама зателефоную, завелася не на жарт. Хоч зараз, поки не пізно. Ніч на дворі. Значить, він точно не зайнятий і візьме слухавку. Дай номер. Я й сама розуміла, що маю повернутися на конкурс. Інакше Аріна думатиме, наче мене зламало відео з піцею. А ось і ні. Я доведу, що сильніша за неї та всіх інших учасниць разом узятих. І перед Максом з'явлюся із гордо піднятою головою. Зрештою, чого мені соромитись власних почуттів? Ну, гаразд, з останнім перехнула палицю. Насправді я знала, що навіть не насмілюсь подивитися в бік суддівського столу. Тим часом Віка, вслуховуючись в довгі гудки телефону, Намотувала кола по кімнаті. «Добрий вечір!» – раптом просіяла вона. Це Вікторія Гайсинська Я з приводу Яни Горобець. Ой, вибачте, я не думала, що спатимете о другій ночі. Але якщо вже прокинулись, то ви б не могли повернути Яну назад. Як це куди? У конкурс? Я закрила обличчя руками. Він з просоння нічого не розуміє, прошепотіла я. І що, що відмовилась? Вона ж дівчина має право передумати, продовжувала Віка. Дати їй слухавку? окей, я ж спітніла. Та діватися нікуди. Узяла телефон і приклала до вуха. Яно, почулося на іншому кінці, що відбувається? Ще трохи, і я сам тебе дискваліфікую. Здавалось, той телефон аж розжарився від обурення одного з абонентів. Не треба. Вибачте, я не хотіла вас турбувати. То ви братимете участь чи ні? Питаю в останнє. Братиму. видухнула я. Братиму. Не дочекавшись відповіді декана, Віка заключила мене в обійми. Ти молодець, горобчику, я тобою так пишаюся. Вона стерла сльозу. Чесно кажучи, коли йшла сюди, я навіть не розраховувала, що ми помиримось. Постривай, я відсторонилась. Ти що, лізла пожежною драбиною? Віка зарум'янилась. Угу. Більше того, мені зараз ще й спускатися нею доведеться. Залишайся на ночівлю, якщо хочеш. Остаточно зжалилась я, а можна? Тільки поперед, Дениса, щоб не хвилювався. Часом мені здається, що за тебе він хвилюється більше, ніж за мене, Віка посміхнулась. Лише цієї ночі я збагнула, що під шаром глянцю та гонору моя подруга приховує таку ж проблему, як і в мене самотність, вся її крутість лише відволікаючий маневр, і тут вже невідомо, хто з нас більше потребував клубу колишніх. Глава двадчета. ДОЧЕКАЛИСЯ І так, день якого всі чекали, а я боялася, нарешті, настав Конкурс. Я вирішила діяти суто інтуїтивно, Без сторонньої допомоги, порад чи хитрощів. Просто показати справжню Яну. А там що буде, то й буде. Навіть більше не боялась розчарувати Макса. Ну що вже поробиш? В будь-якому випадку гра закінчилась. До речі, напередодні я таки змусила себе відповісти на його повідомлення. Все добре, не турбуйся, мені навіть легше від того, що ти все знаєш. Та ні краплини, якщо чесно. Макс відреагував на диво швидко ми можемо поговорити наживо? Ні. Чому? Бо мені соромно. Але тобі все одно не відвертітись. в мене ж заброньована зустріч з тобою. Я дуже довго вигадувала дотепну відповідь та нарешті відправила смайлик. Емодзі незамінний помічник на випадок складних переговорів. Шкода, що не можна використовувати його і в реальному житті. Уявіть, як було б зручно в універі панувало відчуття свята, актова зала стрімко наповнювалася глядачами, організатори бігали, мов шалені, а учасниці закінчували останні приготування. Дехто привів з собою цілу команду візажистів та перукарів. Куди не глянь, метушня, косметика, блиск, аж голова обертом. Ти впевнена у цьому? прошепотіла Віка, коли я зав'язувала шнурки. Дефіле в кросівках такого ще не було. Власне, це бентежило не тільки віку. Всі дівчата у гримерці косили погляди в мій бік. Напевно, думали, що я зовсім з глузду з'їхала. Ага. Просто заздрили моїй винахідливості. В правилах не написано, що конкурсантки обов'язково мають бути у незручному взутті. тим паче під сукнею не дуже й видно. Випросталась і розправила поділ спідниці. На голові все нормально? Нічого не стерчить. За зачіску не турбуйся, запевнила Віка. Вона ідеальна. Я торкнулася волосся кінчиками пальців. Не знаю, яку магію застосувала гайсинська. Проте їй так і вдалося приборкати кучері, що зазвичай жили окремим життям. Ну, знаєте, як змії на голові медузи горгони. Може, ще лако додати, щоб міцніше трималось. Віка закотила очі. Ти тим волоссям горіхи, колоти збираєшся, менше мацей і все буде добре. Останнє дзеркало окупувала Аріна зі своєю свитою, тому довелося повірити подрузі на слово. В кімнату забігла студентка з мікрофоном в руках. Починаємо за п'ять хвилин. вигукнула вона. Шикуйте за кулісами. Я помітила, як у віки затремтіли руки. Бідолашна нервувала не на жарт. Не знаю. Може, вона якимось чином змогла перейняти мою тривогу на себе, та особисто мене раптом заколисав цілковитий спокій. Вислів гірше вже не буде поступово перетворювався на моє життєве кредо. Повертайся в зал, підштовхнула Віку до виходу. «Ема і Надя вже там, вони зі мною не розмовляють. Так, дівчата виявились значно стійкішими за мене, отворили окрему коаліцію та не йшли на контакт зі зрадницею. А вам і не треба розмовляти. Просто вболівайте за мене. Віка сумно посміхнулася. Удачі, горобчику, вона обійняла мене. Для нас ти вже переможниця. Заздрю твоїй сміливості. Хочеш, щоб в мене туш потекла? Я шмигнула носом, бо вже встигла розчулитись. Все, чеши звідси. Добре. О, іще одне. Згадала, коли Віка вже майже зникла з виду. Що, аплодувати тільки мені, ясно? Я зі сцени все бачитиму. Ображаєш. хмикнула Віка. Дівчата розбилися на дві колони з обох боків сцени. Почулися оплески, заграла музика, голоси ведучих заполонили актову залу. Спершу вони не казали нічого цікавого, нахвалювали ректора та спонсорів, втирали глядачам якусь маячню про значимість краси, розіграли між собою кілька жартиків, аж поки не почали представляти членів журі. Щойно черга дійшла до Максима Бикова, зал вибухнув оваціями. «Хм, Равнувати до сотні незнайомок це нормально. А тепер зустрічайте наших неперевершених дівчат. Кожна з конкурсанток заслуговує перемоги, але тільки одна отримує корону, і титул міс КНЛУ 2021 Поїхали, тобто пішли. Я й незчулась, як опинилася на сцені. Здавалось, моя свідомість витала за межами тіла. Ноги самі крокували по заданій траєкторії, стегна виляли. Так, виявляється, вони на це здатні, у такт музиці, а ось сама я розчинилась серед глядачів. Відшукала свою групу підтримки. Колишні здійняли руки вгору, і переді мною з'явилися три таблички Я Н. А. Слідом за ними злетіла ще одна, з малюнком горобця. Я опустила очі і помітила Дениса. Ну, що за мила милість, він теж приїхав. Губи розпливлися по самі вуха. Я не втрималась і помахала друзям рукою. Факультет англійської філології Бест», – вигукнув Антон Павлович. Це моя студентка з моєї групи. Викладачка поряд штурхнула його ліктем, змушуючи замовкнути. Звісно, вона ж вболівала за мою конкурентку. Та й нехай, куратор все одно встиг зарядити мене позитивом. Настільки, що я нарешті наважилася подивитись на Макса. Ох, який то був епічний момент. З колонок якраз доносилося найкрасивіша Тарабарової, і на словах очей своїх не ховай, наші погляди зустрілися. Хімія, іскра, вибух, бомба, ракета, пушка, граната. Нас наче скувало одним ланцюгом. Всі навкруги зникли, втратили будь який сенс була лише я, він, ну і Тарабарова. Ненавиджу вітчизняну попсу, але що душею кривити, організатори як у воду гляділи, підбираючи музичний супровід для загального танцю. На репетиціях це не відчувалося, а ось під час виступу мене надихав кожен рядочок пісні. Одягай найкращу сукню, рухай тілом в такт, скомандувала співачка, і я рухала для свого найціннішого глядача. Так рухала, що випадково ляснула долонею по обличчю дівчини зліва. По залу прокотилася хвиля сміху, але мене це більше не бентежило. Не виключено, що далі, я партачитиму ще більше. Поаплодуймо нашим красуням. вигукнув один із ведучих, коли ми вистроїлися у формі літери В. Неймовірно, не заздрю нашому журі. Вибір буде нелегкий. Нарешті нам дозволили піти за лаштунки. Щоб трохи перепочити і підготуватися до презентації візитних карток. Вона ледь не розбила мені носа, скихлила чи то Марина, чи то Аліна. Взагалі ненормальна. Вибач, я підбігла до жертви своєї експресії. Треба прикласти щось холодне. О, вікно, притулися обличчям до вікна. Ти хвора? Я ж нафарбована. Як же тобі допомогти? Просто тримайся і від мене подалі піцца!» Зрозумівши, що травма не така вже й жахлива, я облишила марні спроби комунікації і вирішила поспостерігати за виступами конкуренток. Ось тоді стався мій перший шок, а на конкурсі їх було кілька. Судячи зі слів дівчат, ми навчалися в інституті благородних дівиць перша допомагає бездомним, друга співає в церковному хорі, третя за власною ініціативою збирає сміття на узбіччі. Парад побрехенік, їй Богу! Соціальна позиція конкурсанток виявилась трендом цього року, і, аби виділитись серед інших, треба було просто-напросто залишатися собою. Щоб наша країна процвітала, а в серцях жила любов, закінчила Аріна. Ліцемірство, але зал так і млів. Уявляю, яким би був рівень їхнього розчулення, якби я не відкинула ідею з цуциками. Ну, й нехай, проте моя совість залишилася чистою. Горобець Яна, запросив ведучий. Ну, що ж, принаймні чотири людини в залі слухатимуть мене уважно. Я набрала повітря у легені, видохнула і вийшла на середину сцени. За моєю спиною відразу з'явився відеоролик, який я монтувала протягом останніх трьох ночей. Всім привіт! промовила, мружачись від яскравого світла. Глава двадцять п'ята Як на сповіді У священника, я відчувала на собі погляди інших учасниць. Тулячись одна до одної, вони з'юрмилися за важкою шторою і повідкривали роти, як зграйка пташенят перед годуванням. Не знаю чому, але саме мій виступ був їм особливо цікавим. Напевно, сподівалися побачити грандіозний провал. І позбутися конкурентки на старті змагань. Я змусила себе не озиратись, зібрала думки докупи, і продовжила. Зараз, стоючи перед вами, я не сумніваюся в тому, що виглядаю привабливо. Ще пак вишукана сукня, зачіска, макіяж, і навіть якийсь блискучий порошок, що втерла мені у шкіру подруга. Наразі це провела долонями вздовж свого силуету, ідеалізований образ, до якого я йшла. Протягом останнього місяця, щосила намагалась змінити себе, свій спосіб мислення, поведінку та звички. Але от, халепа, коли в мене почало виходити, я втратила будь-який інтерес до цього фальшу. Тож відкиньмо мішуру та подивімося на справжню Яну Горобець. Я кивнула оператору і той увімкнув відео. Щоб не заважати людям насолодитися видовищем. Присіла, спустивши ноги на край сцени. На фоновому полотні з'явилися кадри з нашого сімейного архіву. Можете тільки уявити, скільки нервів я витратила, вмовляючи маму переслати відео з її старого телефона. Ось так ми готуємось до різдва, почувся голос тата за кадром. Зарізали кабанчика і робимо домашню ковбаску. Янусь, ану, посміхнись на камеру. Не відволікай її, пробурчала мама, не бачиш дитина зайнята. Чотирнадцятирічна я, у заселеному светрі та спортивних штанях, схопила дві свинячі ратиці і помахала ними над головою. Що тут вдієш? промовила, дивлячись на друзів. Ті були вкрай розгубленими. Я не веган, не захисниця прав тварин і вже точно не прихильниця правильного харчування. Проте вмію філіграну фарширувати свинячі кишки. Наступні кадри перенесли мене на спортивний стадіон загальношкільні змагання в День фізкультури. Вітаємо команду 10-го А класу з перемогою в естафеті сьогоднішній день вкотре довів, що у спорті, як і у повсякденному житті, не можна здаватися. Навіть коли здається, наче шансів обійти противника вже не залишилося. Одна мить здатна змінити хід історії, проголосив Завуч. Вручаючи класному керівнику грамоту. Радість перемоги затьмарив розгніваний лемет мого однокласника. Ми б їх уділили, як би не горобець. Це ж всім зрозуміло. вигукнув Женя Папій. Янка нас усіх підставила. Картинка завмерла, а потім посунулась, аби збільшити мене. Втомлену, спітніло та з розпатланою кучерявою чолкою. В той момент я відчайдушно намагалась. Сховатися за спинами вчителів, проте таки втрапила в об'єктив. Ага, я ненавиджу спорт, поглянула на Макса. Той посміхнувся і опустив очі у стіл. Всі ці присідання, біг, фітнес – цілковита каторга для мене. Далі, нарешті, було те, чим я могла пишатися. Нарізка відо моментів з моїми науковими досягненнями, премію. Імені Максима Рильського за найкращий переклад відомих зарубіжних творів українською отримує горобець Яна Олексіївна, оголосили на першому. Особливу відзнаку за виступ на конференції з філологічних питань отримує студентка другого курсу Яна Горобець. Яна нагороджується похвальним листом за високі досягнення в науковому дослідженні на тему проблеми. Та тенденції розвитку іншомовної освіти в Україні. Насправді такого матеріалу в мене назбиралося чимало, але час на візитну картку був обмежений, тому довелося показати лише мізерну частину. Та й хвальків ніхто не любить, правда ж? Тепер гадаєте, що я розважлива та серйозна? запитала в суддів викладачів. Ті впевнено кивнули у відповідь. Гордість курсу. вигукнув Павлович. Закладаюсь, він точно хильнув перед конкурсом. Я теж так думала. Та хіба ця дівчина? вказала на стоп кадр з собою, здатна на таке. Ну все, час запалювати публіку. Почався новий шматок відео. Зал заполонили баси з нічного клубу. Я знімала себе на витягнутій руці. Йуху, чого всі такі сумні? волала, видираючись на стілець біля барної стійки. Пропоную пригостити гостей в честь мого флірту з незнайомцем, всім шампанського. Підходьте до наливайки, не соромтесь. Горобчику, злізь. смикала мене за руку віка. Тш. Не заважай відриватись. Я таки стала ногами на сидіння. Не знаю, як тоді не звалилась, бо мені на тверезу голову повторяти подібне було б небезпечно. Я, королева ночі, сьогодні точно. Половина зала вже скотилась під сидіння, лише викладачі до останнього намагались стримати посмішки. Колишні попускали голови, а Денис взагалі прикрив обличчя табличкою з горобцем. Як бачите, я не тільки не вмію співати, а й пити. Проте, дякувати Богу, не це відео зробило мене популярною, а інше вітайте ролик, що за добу набрав більше десяти тисяч переглядів на Тікток. Відео з піцею під саундтрек з дерівні дураков підкосив навіть найвитриваліших, а я підвелася, повернулась на центр сцени. Довелось почекати, поки всі заспокояться. Дивно, але добровільно показавши людям те, чого я так соромилася, мені стало легко, настільки легко, що сміх оточуючих, підвищував настрій і мені самій. Своєю візитною карткою я хочу зруйнувати усталені кліше. Так, тихоня ботанша може опинитись у чорному списку нічного клубу через непристойну поведінку, шкільна лузерка стати гордістю престижного столічного університету, селючка дефілювати на конкурсі краси, а промоутер, який боїться підійти до перехожого, відкрити душу цілому залу глядачів. Кожен з нас особливий, єдиний і неповторний. Не ховайтесь за масками та ролями. Будьте собою. Кілька секунд ніхто не аплодував. Було так тихо, що можна було почути клацання мишки оператора, який вимикав моє відео. Я стояла і посміхалась, чекаючи команду ведучого, але й той трохи завис. І коли в мені почали закрадатися думки про провал, пролунали перші несміливі оплески від клубу колишніх. Потім їх підхопили інші, а згодом тадам, час для другого шоку. Глядачі почали підійматись. Ні, не йти з зали. Вони аплодували, стоячи. Дякую, Яно, нарешті увімкнувся ведучий. А тепер запрошуємо наступну учасницю Анастасію Мирошниченко. Я вклонилась, зробила повітряний поцілунок клубу, дівчата й досі стрибали і підсвистували. Хотіла повернутись за лаштунки, як сталося дещо непередбачуване. Вибачте, Макс підняв руку, привертаючи до себе увагу. Можна мені слово? Ведучі переглянулися, звірилися зі сценарієм і заперечливо похитали головами. Я взагалі розгубилась, замерла на півдорозі. І все ж Биков з силою висмикнув мікрофон з рук ведучого. Я маю зробити оголошення. Глава 26. фінальний шок Я була абсолютно дезорієнтована. Та й не я одна. Глядачі затримували подих, а дівчата розвісили вуха в очікуванні сенсації. Я знімаю з себе обов'язки члена журі. Спокійнісінько промовив биков. Адже незалежно від старань учасниць моє суддівство буде упередженим. Ну що, який там за порядком шок третій? Ось він і настав. Свою королеву я обрав ще до початку конкурсу. Це. О май гад! Він обернувся до мене. Це ти, Яно. Я не знала, як відреагувати. Взагалі, здавалось, наче це сон, найкращий з усіх можливих. О, видохнула у повному розчуленні. Биков. заверещала проректорка, руйнуючи таку прекрасну мить. Може, ви дозволите продовжити захід? Не хочете бути в журі? Займіть місце серед глядачів. Звісно, винувато посміхнувся Макс. Якби це був фільм, скажімо, від Netflix, то на цьому моменті я б теж відмовилась від змагання і разом зі своїм коханим зникла у заході сонця. Але в житті все трохи прозаїчніше. На мене тиснуло ярмо відповідальності перед куратором. Антон Павлович так переймався чи то за мій успіх, чи то за свою можливу премію, що аж позеленів під час витівки бикова, та й декана я добряче дістала. То кидаю конкурс, то прошу повернути мене назад. Піти зі сцени було б справжнім свинством, романтичним свинством. я, мені треба почала хапати ротом повітря, намагаючись видушити з себе щось більш-менш адекватне. Вболіватиму за тебе, сказав наостанок Макс і мимохідь вклонився глядачам. Щойно той спустився зі сцени, проректорка схопила мого героя за шкірки. Точно як неслухняне кошеня, й відвела на передостанній ряд. Я поглянула на колишніх, ті лише розвели руками. Денис, напевно, залишився єдиним, кого не вразив Макс. Хлопець сидів, підперши щоку кулаком і щосили показував, наскільки йому нудно. Черствяк. Ведучий повернувся до сценарію. Як то кажуть у народі, шоу маст го он. А тому я оголошую візитівку Маргарити Коваль. Підтримаймо дівчину оплесками. За лаштунками панувала тиша. Учасниці раптом згуртувались, і всі як одна стали ігнорувати мою присутність. Спільний ворог зближує це вже точно. Хоч особисто я нічого поганого для них не зробила, але статус ворога все ж отримала. Атмосфера була настільки напруженою, наче ми не на конкурсі краси змагаємось, а чатуємо під стінами операційної. Вони мовчали у проміжках між творчими номерами, але но обмовились зі мною і словом після мого багатостраждального тіньового театру, Її спеціально не аплодували, коли стояли за спиною під час етапу опитування. До речі, про опитування недарма його так боялися. Більшість дівчат тупили нереально. Одна, у відповідь, на хто із сучасних жінок є для вас прикладом, назвала Олю Полякову. Інше на питання про евтаназію відповіла. Що вакцинація це рух до здорової нації, були й такі, хто просто загадково посміхався і повертався на місце. Не скажу, що я вражала красномовністю, проте хоч якось протрималась. «Яно, що ви робите для збереження екології планети? прозвучало, коли дійшла черга до мене. В голові пролунало нічого, але погоріти на такому питанні було б вкрай соромно, довелося викручуватись. Стати більш екосвідомою мені допомагають обмежені фінанси. Зараз поясню як і більшість студентів, я час від часу, майже постійно, відчуваю нестачу грошей, глядачі схвально загуділи. А відтак борюся з забрудненням планети пластиком, не купую пакети в супермаркеті, пхаю всі продукти прямо в рюкзак до конспектів, я зменшила кількість шкідливих викидів в атмосферу. Бо не користуюсь автомобілем, таксі це жахливо дорого. Також перейшла на свідоме споживання, Одягаюсь в секонд-хенді, щоб дати друге життя вживаному одягу. А якщо нам затримуватимуть стипендію, то піду ще далі, вимкну холодильник, щоб не використовував зайву електроенергію, все одно в нього нічого покласти. Дякую. Якщо вже обирати стратегію відвертості, то варто дотримуватися її до кінця. Звісно, відповідь так собі, але чесно, та й глядачі ніби нормально її сприйняли. Сумніваюся, що хтось із присутніх дійсно переймається природою, а брехня вона і в Африці брехня. Ми потроху наближалися до фіналу. В перервах між виступами учасниць публіку розігрівали творчі колективи нашого університету та запрошені гості команда гумористів з «Ліги сміху. Та якась рок група. Про котру ніхто ніколи не чув. Коли нас нарешті запросили для оголошення результатів, на дворі була глибока ніч. Я втомилась від шуму та уваги до себе. З одного боку хотіла, аби все скоріше закінчилось, а з іншого боялась адже доведеться віч віч зустрітися з Максом. Всі судді викладачі по черзі висловлювали своє враження. Суддям студентам слова про всяк випадок не давали. Потім кожній із нас вручили пакунки з призами мерчем нашого університету, чашкою, футболкою та блокнотом. Мені таке вручали після кожної наукової конференції вже, хоч власну лавку відкривай. Друге місце і титул віцеміс Київського національного лінгвістичного університету отримає, ведучий витримав довгу, гнитючу паузу Сметаніна Ярослава. Оплески овації, нагородження стрічкою та величезним букетом квітів. Ну, ви знаєте, як це відбувається. Переможницею цьогорічного конкурсу стає ще вічність очікування. Аріна Мельник. Ох, хто б сумнівався. Мій піар менеджер. Аріна одягла корону, посміхалась камерам, подякувала за таку неочікувану перемогу. Здається, навіть намагалась пустити сльозу, але в неї не вийшло. Всі свистіли, аплодували, зі стелі полетів дощ із блискучою мішурою. Розбиті програшем інші учасниці почали потихеньку йти зі сцени. Але ми маємо ще одну номінацію. вигукнув ректор. Він відійшов від Аріни. В ту ж мить до нього наблизилися ведучі з конвертом. Звання міз глядацьких симпатій отримує Яна горобець. Що? Я думала, що вже нічому не здивуюсь. Вітаю, Яно, промовив він, одягаючи на мене блакитну стрічку. Ви стали родзинкою цього конкурсу. Антон Павлович почав танцювати. Клуб колишніх зірвався зі своїх місць і побіг до мене. Тим часом на сцені вже панував хаос. Всі робили селфі, веселилися, жбурляли мішурою та підспівували пісням. Янка. вихором налетіли Емма, Надя. «Вітаємо, родзинка ти наша. Це було крутіше за концерт Монатіка. Віка настримувала сліз. Ти молодчинка. Я по черзі обійняла кожну з подруг. Вітаю. Денис простягнув кошик з квітами. На мій шелешений погляд, він пояснив ховав під садінням. До речі, то були перші квіти, які мені подарував хлопець. На радощах я кинулася йому на шию. Дякую, що прийшов. Хіба я міг інакше? Здивувався Денис, обіймаючи у відповідь. А ще маю визнати, що програв у нашому парі. Я насилу пригадала, про що він каже. А воно було дійсне, ти ж навіть не вигадав свого бажання. Вигадав, але не встиг сказати. Та це вже й неважливо. Ти перемогла, а тому я кожні вихідні пригощатиму тебе десертами. Справді, цей день вже не може стати кращим. Віка обережно смикнула мене за руку. Взагалі то може, прошепотіла вона, кинувши убік глядацької зали. До нас впевнено пробирався Макс. Його ніскільки не бентежили три колишніх біля мене. А Дена, він, здається, взагалі не помічав? Вітаю, промовив, опинившись поряд. Дякую. Я настільки посміливішала, що навіть змогла вгамувати тремтіння в кінцівках. І за те, що ти зробив. Я зробив це, щоб ти не знайшла приводу відмовитися від зустрічі зі мною. Та я б і так не відмовилась, хмикнула я. Тоді сьогодні ні. раптом вигукнула Віка, нагадуючи про свою присутність. Сьогодні ми святкуємо закриття клубу. На цей вечір горобчик наш. Я подумала, подякувала їй, бо почувалася як вичавлений лимон. Точно, підхопила Надя, у нас вже є плани. Завтра. Запропонував збитий пантелику Макс. Так, посміхнулася я. Це таки сталося. Сталося. Завтра, о десятій ранку, я зайду по тебе. Добре. І не здумай цілувати її при нас, сурово наказала Емма, коли Макс нахилився до мене. Завтра, Все завтра. Доведеться потерпіти, хмикнув він. Я розпливлася щасливою калюжею. Дівчата тут же підхопили мене. І потягнули в протилежний від бикова бік. На цьому і закінчився конкурс. Вам також дякую, що вболювали. Ви ж вболівали? Ага? Глава 27 ДЕНИС. Замість помідорів. Ема та Наді на емоціях пробачили віці. А тому, після конкурсу, ми всі разом поїхали до неї додому святкувати. Денис з такого приводу взяв вихідний, і тому вся компанія була в зборі. Я замовила суші і метрову піцу, повідомила Віка, розставляючи на столі тарілки. мій рахунок, додав Ден, але в його голосі не відчувалося образи. Часом дивлячись на гайсинських, я мимоволі жалкувала, що не маю брата чи сестри. Навіть, попри постійну гризню, вони залишалися дуже близькими одне одному. А на десерт авторський чизкейк. Ден відкрив холодильник і дістав торт. Бускове глазур, що огортали чизкейк немов шовк, місцями була вкрита кондитерським сріблом, від чого у світлі переливалися різними відтінками. Нічого собі. вигукнула Емма, випереджаючи мене. Ти зробив торт у тон яниної сукні? Я якраз дістала футболку, аби нарешті переодягнутися після конкурсу. Поглянула на поділ своєї спідниці. Дійсно, дуже схожі кольори. Хлопець поспіхом запхав десерт назад у холодильник. Випадково вийшло, пробурмотів він. Фарба з курців залишалася. Це все одно дуже мило з твого боку, запевнила я, і, мабуть, смачно. Ого, пошукаю ще один стілець. Денис вибрався з кухні і зник за дверима своєї спальні. Не знаю, через що його пошуки так затягнулися. Проте він не виходив до самого приїзду кур'єра з їжею. Хочу підняти цей келих Кока-Коли за нашого горобчика, урочисто промовила Віка. Ніколи б в житті не подумала, що так сильно перейматимусь за особисте життя колишнього хлопця, але ти змогла перевернути мій світогляд з ніг на голову. Я щиро бажаю, щоб ваше з максом побачення запам'яталося на все життя. Дякую. Я почервоніла. Ви допомогли мені повірити в себе, і цього я точно ніколи не забуду, а щодо моїх зобов'язань перед вами. Забудь, відмахнулась Надя, ти нам нічого не винна. Але ж якраз тобі я заборгувала найбільше. Надя знизала плечима. Не в грошах щастя. Я й раніше на силу зводила кінці з кінцями. Мабуть, настав час визнати, що Київ мені не по кишені. Повернусь до батьків. Ні. Хором завели дівчата зі мною включно. А який сенс тут стерчати? Оренда квартири забирає практично увесь мій заробіток. То приїжджай до нас, запропонувала Віка, поділимо квартиру на двох, дешевше буде. Ден, ти ж не проти? Якщо вона пообіцяє тримати кухню в чистоті. Надя розпливлася в посмішці. Та я кухнею взагалі не користуюся, на радощах запевнила вона. Дійсно можна пожити у вас? Так. Чому б ні? знизала плечима Віка. Будеш на мені манік практикувати. Аж не вірилося, що не так давно ці двоє і дивитись одна на одну без відрази не могли. Якщо у Надії залишилися якісь дрібні образи, то в ту мить усі вони зникли. Виходить, клуб колишніх приніс набагато більше користі, ніж мені здавалося. Я вже так звик до вашого балагану, зізнався Денис, що навіть сумуватиму за ним. Ема кивнула. Я теж. Мені подобалося допомагати Яні. Почуваюся класною керівничкою, яка випускає своїх учнів у дорослий світ. Не хочу, щоб це закінчувалось. Надя просльозилася. Подайте мені серветку, Яночко, ми ж все одно будемо тобі подругами. Якщо виникатимуть якісь питання, то ти завжди можеш звернутися до нас. Будь які питання. Віка неоднозначно підняла одну брову. Навіть найвідвертіші. Надя постукала паличкою для суші по столу. І, повертаючись до образу класної керівнички, я хочу дати останні настанови перед побаченням. Точно, підхопила Надя, давайте кожен щось порадить від себе. Цікаво. Я пошкодувала, що не маю з собою блокнота. Майбутнє побачення було вирішальним, а тому я не мала права гальмувати. Я перша підняла руку Віка. Оскільки ви домовилися зустрітися зранку, тому, вірогідніше за все, підете гуляти містом. Давай йому змогу заплатити за тебе у транспорті, І не поспішай самостійно відкривати двері. Він захоче проявити піклування, і ти повинна не заважати цьому. Але й без грошей з дому не йди», – вклинився Ден. Візьми хоч щось про всяк випадок. Далі продовжила Емма. Не бійся цілесного контакту. Якщо він захоче обійняти тебе чи взяти за руку, то не смикайся, тільки перша не лізь, знову ж таки додав Денис. Надя не погодилась чим погана ініціатива. Вона вже довела, що має внутрішній стержень. Тому, якщо захоче, нехай лізе, з власного досвіду скажу якби я першою не поцілувала одного зі своїх хлопців, то наша прогулянка могла б і не перерости у щось більше. Поцілунки це як знак якості, промовила Емма. Якщо ви не поцілуєтесь, хоча б легенько, то вважай, що другого побачення не буде. Тут мені стало трохи зле, скільки помідори не цілуй, а впевненості це не додасть. Мені страх, як не хотілося осоромитись перед Максом, тим паче, знаючи, яких дівчат він мав до мене. Я боялась, що випадково вкушу його, чи обслиню, чи. Та могло статися що завгодно. Коли тобі років п'ятнадцять, то це варіант норми, а ось невміння цілуватися в майже двадцять повна халепа. Дівчата уважно прослідкували за моєю реакцією. Та ні, закотила очима, тільки не кажи, що ти ніколи не цілувалася. Я не знала, куди ховати погляд. Ну, не те, щоб ніколи. Невідомо навіщо намагалася виправдатись. Дідько, вона все ще не готова, захникала Надя. На кухні раптом стало тихо. Було навіть чутно, як лопаються бульбашки газу в пляшці Кока коли. Дівчата замислено полупали паличками роли. Денис роздивлявся скатертину, наче вперше її побачив. Гаразд, Віка здійняла руки догори. Я готова навчити тебе. Мене аж заціпило. Ні, фу. Ну, мені, знаєш, теж не дуже то й хочеться. Насупилась гайсинська. Але це заради твого блага. Я підірвалася на ноги, вдарившись колінами об кришку столу. Склянки небезпечно дзвякнули, а соєвий соус вихлюпнувся з контейнерів. Я не цілуватимусь з дівчиною ніколи. Про всяк випадок відійшла на крок назад. Навряд чи б віка стала мене домагатися, але я була занадто збентежена, щоб мислити раціонально. «Хм!» Тоді давай я тебе поцілую, запропонував Денис. Що? Чудова ідея. плеснула в долоні Надя. Він же хлопець, як не як. Ну, дякую. хмикнув Ден. Хоч інколи це помічаєте. У моє життя увірвався якийсь сюр. Щоб моє побачення з коханим пройшло вдало, я мала спершу поцілувати іншого. Денис не викликав у мене огиди, і як вчитель, він підходив ідеально. Але це не позбавляло просто таки дикого відчуття ніяковості. Ти справді готовий це зробити? спитала, звертаючись скоріше до своїх шкарпеток, ніж до Дениса. Так, але ж дивись, горобчику, тоді твій перший поцілунок не належатиме Максу. А це було б капець як романтично, зазначила Емма. Теж мені, закотила очі Віка. Максу належатиме перший секс, обділеним не залишиться. Може, ви закриєтесь? гаркнув на них Денис. Яно, я тут. То що ти скажеш? Добре. Зробімо це. Глава 28. Чим ми думали? Я тільки зуби почищу, промовив Денис, заткуючи у бік ванної. Точно, слушна думка. Перший поцілунок зі смаком пепероні. Сумнівне задоволення. Хоча про яке задоволення, я взагалі кажу. Було враження, ніби збираюсь на візит до стоматолога. І я пішла слідом. Дівчата залишилися сидіти у кухні та, як ні в чому не бувало, жували суші. Напевно, вирішили, що, збагривши мене вчителю, зробили усе необхідне я стояла поряд з Деном навпроти дзеркала, він мовчки простягнув мені запаковану зубну щітку. Невинна гігієнічна процедура вмить перетворилася на оду ніяковості. Кілька хвилин ми ялозили щітками підшипіння води з крана. Потім по черзі прополоскали роти. Я готовий, повідомив Денис, обтираючись рушником. Що мені робити? Замість брата відповіла Віка. Ну, як що? вигукнула з набитим ротом. Та цілуй його. Наче це так просто. Я втратила будь який контроль над власним тілом. А кімната, здавалося, зменшилася у розмірах. Як мені стати, що було зручніше? тихенько запитала Вдена. Може, може, я сяду на унітаз? Він почухав потилицю. Не дуже хороша ідея. Так, я не робитиму цього в туалеті, ходімо. Денис поманив мене за собою в коридор, підсунув мені взуття і почав одягатись сам. Ви куди намилились? підскочили дівчата. Прогулятися. На дворі було темно і прохолодно. Звивався вітерець. Я щільніше загорнулась в куртку і ступила слідом за Денисом на залиту світлом ліхтарів алею. Не хотів, щоб вони витріщались, пояснив хлопець. Це все і без того дивно. Тому глядачі і коментатори точно будуть зайвими. Слухай, мабуть, ми взагалі дарма це затіяли. Ось, ось він голос логіки. Шкода, що я так рідко прислухаюся до нього, особливо останнім часом. Та ніч не стала виключенням. Якби ми тоді розійшлися в різні сторони, то все могло б скластися геть інакше. А може, й добре, що не розійшлися, я не знаю, нічого не знаю, бо вже остаточно заплуталася. Стоп, повернімося до наших баранів. Тобто до мене і Дена. Не Недарма, просто. Просто давай спершу подихаємо повітрям. Перехожих майже не було. що порушував лише шелест листя і шум автівок на проспекті. Згодом я зловила себе на думці, що радію нашій прогулянці. Після метушні на конкурсі та у квартирі Віки спокій приносив справжню насолоду. Як справи на курсах? запитала я, щоб зав'язати розмову. Все виходить. Так, коротко кивнув Денис. Неочікувано. Зазвичай навіть натяк на його хобі призводить до нестримного потоку розповідей про кондитерське ремесло. Ми вже далеченько відійшли. Раптом, без попередження чи, бодай натяку, аби я приготувалась, Денис смикнув мене за рука в куртка й притягнув до себе. Я на силу втрималася на ногах. Було б комедно, якби впала носом на бруківку. За цими думками й незчулася, як мої губ торкнулися Денисові. Шкіру немов обдало вогнем. Сором і страх змішалися в термоядерну суміш, яка вирувала тілом, збиваючи дихання. Це було щось схоже на відчуття під час першої поїздки за кермом й вальсу на випускному. В принципі, якщо довіритися партнеру, то не так вже й складно. Якби ще не відчуття, ніби я зраджую Максу, було б навіть приємно, мабуть. Те відчуття зародилося десь глибоко в грудях, і ударною хвилею відштовхнуло мене від дениса. Вибач, я відійшла від нього на кілька кроків, я не можу. Хлопець нервово закусив губу, відвів погляд. Взагалі-то ти вже змогла? Ні, я ніби прийшла в себе після сильного сп'яніння. Забудь це, Яно, мені треба додому вже пізно, промимрила я. В мене завтра зранку побачення. Не чекаючи на відповідь Дена, зірвалась з місця. До гуртожитку було недалеко, тому я вирішила бігти саме туди. Якомога швидше, щоб не вистачало сил думати ще й про той дурний тренувальний поцілунок. Яно, та постій же ти. кричав услід Денис, давай поговоримо. Все добре, відмахнулась я, не бери в голову. Я дійсно запізнююсь, скоро двері зачинять. Не йди з ним на побачення. Я наче наштовхнулася на невидиму стіну, зупинилась, не знаючи, що робити далі. Чому? запитала, дивлячись перед собою. Просто завтра буде дощ, візьму парасольку і вітер. Ми щось вигадаємо. Денис мовчав настільки довго, що я встигла подумати, наче він вже пішов. Більше ніяких катаклізмів не передбачається Завірюхи там чи цунамі, наважилась обернутись. Наче ні, але всяке можливо. Тоді я вже піду, я лише не хочу. Не хочу, аби ти застудилась, заговорив у звичайній манері. А то ще прийдеш до мене на десерт і заразиш якимось вірусняком. Ти ж не забула про нашу домовленість Що суботи?» Про таке не забуду, навіть якщо Биков буде проти. Чому він має бути проти? Ми ж лише друзі. Точно, він невпевнено підійшов ближче. Може, таки переночуєш у мене? У нас, у нас з вікою? Ні, дякую за все. Яка ж важка розмова. Я посміхнулась Денису, той лише міцніше стиснув губи. Жбурнув ногою якийсь камінець, і незрозуміло, чи то вилаявся, чи то прокашлявся. Тоді я проведу тебе. Не треба. Треба, хоробець. Хлопець рвучко порівнявся зі мною, узяв за руку і повів, як малу дитину. Ніч на дворі. невідомо, хто тут може вештатись. Гепнуть по голові ще до свого омріяного побачення не доживеш. Постривай, я зрозуміла. Що ти зрозуміла? Чому ти так дивно поводишся? Мені стало смішно. Насправді тобі неприємно, що я стану зустрічатися з колишнім твоєї сестри. Ти ж від самого початку був проти. Повір, Віка вже давно нічого до нього не відчуває. Вона сама мені говорила. Денис кинув на мене здивований погляд. Напевно, не розраховував, що я його розкушу. Як точно ти здогадалась, хмикнув. Дійсно, розумна дівчина. А то В такому швидкому темпі, немов запізнювалися на потяг, ми перетнули сонний парк, звернули на мою вулицю і дісталися гуртожитку. Все, звідси піду сама, повідомила я, вивільняючи свою долоню. Не хочеш закріпити урок? вже з усмішкою запитав Денис. На прощання. Ні, ну, як хочеш, але раптом що? Все гайсинський досить. Я піднялася сходами, що вели до вхідних дверей. Вибачись за мене перед дівчатами. На добраніч. Денис помахав рукою, провів мене поглядом до дверей і нарешті пішов. Я ж ступила на поріг, на поріг гуртожитку, нового життя, нових вражень та почуттів. Хотіла б я сказати, що на цьому мої пригоди закінчилися написати проникливий епілог про наше з максом щасливе кохання. Розповісти про те, як склалося життя кожної дівчини з клубу колишніх, хотіла б, але, але нічого не закінчилося. Нічого. Насправді, веселощі тільки починалися. Була рада розповісти вам першу частину історії. На другу, на жаль, немає часу, стільки клопоту звалилося, ви собі й не уявляєте. Якраз про це та наступні наші пригоди розкаже Денис. Дякую, що були зі мною. Кінець першої книги. Текст читала пані Ганна.